Примітка. Куренями в Січі звалися великі довгі хати, що в них жили запорожці. Наблизившись до ганку, Гнат лапнув себе за голову, щоб зняти шапку, але намацав на голові тільки самого чуба, бо, поспішаючись до паланки, забув надіти шапку. «Не боїся, хлопче, йти зі мною, бусурменів воювати!» Вдався до Гната, трохи посміхаючись, сивоусий козак, полковник Порохня. З радісної несподіванки хлопець аж рота роззявив. Ще з дитячих літ у батьковій хаті він чув про козацькі походи та про великі бойовища, що були колись на Україні. Лицарські вчинки козацьких ватажків вабили його тією славою, як зачароване марево. І навіть під час міцного дитячого сну Гнат не один раз бачив себе козаком на коні серед безкрайого степу в погоні за хижими татарами. А через те, почувши тепер про поход з військом, Гнат прямо не стямився від щастя і палахнув войовничим запалом. «Воювати татарів?» – скрикнув він у відповідь. «Та я сам один усю ту погань звоюю, а ви мені шабля!» І, мабуть, щоб показати полковникові, який він дужий, хлопець підняв угору свій кулак. Сиві, пишні полковникові брови підвелися вгору, очі широко розплющилися, обличчя почервоніло з напруги, і з дужих його козацьких грудей вибухнув регіт. Такий голосний регіт, що його, мабуть, чути було аж у Плавні, за Підпільною. Примітка. Плавня – низьке місце понад Дніпром, укрите лісом та очеретами. Підпільня – протока від річки Дніпра. Над її кручами, саме де тепер село Покровське, Катеринославської губернії повіту, була остання січ війська Запорозького. На той регіт з паланки вийшов навіть сам кошовий війська Запорозького Калнишевський. «Ну, а як за татарів та оступиться Турчин? Що ж тоді?» – питав далі Порохня, ледве здолавши свій сміх. «Накладуй Турчинові!» Сміло, завзято і впевнено відповів хлопець. «Та хоч би й інший ворог зачепив нас, так і той умився б'юшкою». Старий полковник знову засміявся і весело вдався до кошового. «Чуєш, Петре, що каже хлопець? А ти все сумуєш, що начебто зникає щире козацтво». «Ні, брате, ще не вмерла Україна, поки родить таких соколят». «Коли б же і було по твоєму слові», відповів Калнишевський, сівши в холодочку. «Ну, молодець», казав далі полковник до Гната. «З тебе добрий козак буде, візьму тебе за меншого джуру. Гнітко, що в моєму косяку, нехай буде твоїм конем, а ось на тобі і зброю». По тій мові полковник простяг Гнатові те, що держав в руці, а саме чингал та пістоль. Не стямившись від щастя, хлопець охопив зброю і почав її розглядати. Колодочка й піхви його чингалу були оздоблені дрібними блакитними камінцями, а держало в пістолі було цвяховане сріблом. Гнатові здавалося, що більш привабливої зброї він зроду не бачив, і що краще її вже й зробити не можна. Оглядівши зброю з усіх боків, Гнат схаменувся, що ще не вся його мрія здійснилася, бо йому не дали ще шаблі. «А шабля ж де?» – спитав він. «Ого!» – знову засміявся Порохня. «А вже й шаблі схотів. До шаблі, хлопче, тобі ще довго ждати. Шаблі, щоб ти знав, треба заслужити. Як дійдеш літ та заробиш своїм хистом і завзяттям, щоб бути козаком, так тобі і буде шабля». Так почалося Гнатове життя на Запорожжі. І незабаром підперезаний шкуратяним чересом з чингалом при боці та з пістолем біля сідла, запорозький молодик прощався вже з братами і, скочивши на свого гнітка, поїхав слідом за полковником Порохнею, що повів переднє військо на війну. Малий Василь, провожаючи брата, гірко плакав. Хоч йому було тільки 10 років, однак він ще в батька ганяв верхи коней до річки і взагалі добре їздив на коні. Він плакав тепер не так за братом, як з образи, що його не взяли за молодика, а віддали до кухарів.
Василь заздрив братові, що той гарцює на коні, а він мусить біля кабиць терти пшоно, товкти сало та банити і шарувати всякий посуд. «Не плач, малий», – умовляв Василя брат Петро, – «твоє від тебе не втече, ще показакуєш на віку, ще дізнаєшся, почом кив шлиха». Січ Запорозька швидко зовсім спорожнилася. Полковник Колпак забрав частину січового товариства на байдаки та подався з ним Дніпром на Чорне море, а все інше військо повів на війну сам Кошовий. З тим військом пішли і старші Василеві брати – Петро і Димко. Не чути стало на Січі жвавого гомону кількох тисяч товариства, знишкли біля куренів музики, затихли пісні молодецькі, що всякого вечора голосно розлягалися понад підпільною. Січ немов заснула або вимерла, а поміж куренями тинялися тільки немічні діди та ті, що не йшли з військом через якусь хворобу. Сумно стало біля січових кабиць. Більшість кухарів пішла з військом, а ті, що лишилися на Січі, не мали на кого варити страву. Не маючи чого робити, Василь тинявся по січових окопах. Отож навкруг Січі були глибокі рівчаки, а понад рівчаками високі земляні вали, оплетені з обох боків лозою, щоб не обсипалися. На північ, а от січового майдану, була брама, а біля брами висока башта. Злізши одного разу на ту башту, хлопець розважився, бо звідтіля, як на долоні, було видно на заході і на півдні безкраї зелені плавні, що запорожці звали Великим Лугом, а по тих плавнях сріблом виблискував Дніпро з протоками, річками, Скарбною, Сисиною і Підпільною, що підбігали до самої Січі. Ті плавні з кучерявими вербами та блискучими блакитними річками і озерами вабили хлопця до себе. І він почав вигадувати, як би переїхати за Підпілля. Простуючи до річки, Василь вийшов за браму. Там був січовий базар, що звався Шамбаш. Але тепер і там було сумно, бо всі крамниці було замкнено. Зате з базару Василь побачив біля підпільної затоку, а в затоці невеликі човни. «Візьму човна та і поїду в плавню», – зразу рішив Василь. Йому стало весело, і він побіг з високої гори до затоки. То був січовий ківш, що в ньому, звичайно, стояли запорозькі чайки або байдаки і усякі рибальські човни. Тепер усі байдаки були в поході, дубів же та невеликих каючків в ковші стояло чимало. Василь жваво вскочив в один каючок, одв'язав його від верби і відіпхнув від берега. Весло було хлопцеві важкеньке, та він, взявши його під середину, спромігся закласти в уключину і почав гребти. Яке щастя! Човен посувався затокою далі від берега туди до підпільної. «Тепер я покажу їм, який я малий», – гадав, не тямлячи себе з радощів Василь, і все дужче працював веслом. Він лагідно обминув кілька обідраних, негодящих байдаків, що доживали свій вік біля берега, і наблизився з затоки вже до річки. Та як тільки потрапив на бистрю, човен підхопило, мов трісочку, і понесло попід берегом за водою. Василь не стерявся і почав гребти дужче, але човен крутився, бився в верби, що росли в воді вздовж берега, і таки плив за водою. Через кілька хвилин хлопець зрозумів, що не вправиться з човном, і зважив, що краще притягтися до берега. Влучивши хвилину, коли човник пробігав біля верби, Василь зачепився за неї веслом, але це вийшло на лихо. Течія вирвала те весло йому з рук, і він зостався в човні, знесилений і безпорадний. Що далі його несло повз берег все дужче, так що верби тільки шмигали в його перед очима. От уже і Січ зникла з очей, і тільки один золотий хрест від січової церкви, сяючи понад деревами, показував, де вона лишилася. Хлопець засмутився, і з очим дивився, як його весло несло водою все далі від човна.
На щастя Василеве, його пригоду побачив старий запорожець Очерет, що рибальчив своїм каяком нижче Січі. Він догнав Василевого човна, причепив до свого і, піймавши весло, потяг обидва човни до берега. «Куди ж оце ти, хлопче, розігнався?» – вдався дід до малого. «Чи не на Чорне море турків воювати?» «В плавню хотів переїхати», – відповів засмучений хлопець. Розпитавши Василя, хто він, і довідавшись, що хлопець нудьгує на Січі без братів, старий запорожець пожалував його і привів на Січ до свого куреня, подарував йому вудку і з того дня почав брати хлопця з собою на рибальство. Старий похилий дід і молодий хлопець мало не щодня виходили вдосвіта до підпільної, переїздили човном за річку і там під захистом верб ловили рибу то з човна на водокрутнях, то з берега на тихій воді, а часом траплялося, що переходили плавною на озера і там тягали раків. Ще далі цікавий, жвавий хлопець ставав старому січовику все любішим. Що ж до Василя, то він пришився до сивоусого діда, мов до рідного батька. Зранку до вечора вони разом сиділи над річкою, і під ті часи Василь чув од Очерета багато дуже цікавих оповідань про давні події на Запорожжі і на Україні. Так минуло літо, минула і осінь. Рибальчити було вже не так-то любо, та й біля січових кабиць тепер стало веселіше, бо до Січі почали прибувати з походу козаки, хоч поки що тільки поранені і захлялі. Ті козаки купчилися біля кухарів, щоб підживитися після військових пригод січовими харчами, а через те біля кабиць щодня можна було почути всякі військові новини. А Василеві біля кабиць була тепер уже і робота, так що він пробував там мало не весь час. Тут він чув, як оповідачі, виславляючи лицарство завзятих козаків, висміювали та ганили легкодухих, і це привчило Василя шанувати хист та завзяття. Завітали до січових кабиць і кобзарі з України, співаючи стародавні думи та пісні про великих козацьких ватажків, і малому хлопцеві так любо та мило було слухати ті співи про славу України, що серце його мліло в солодких мріях, і він не помічав, як минав час. А 2 роки велася війна з турками, і 2 роки Василь жив на Січі, підростаючи та набуваючи собі від старого Очерета та від життя біля січових кабиць свідомості і козацької вдачі. Аж ось війна скінчилася, і одного дня восени 1774 року на січовій башті гукнула гармата, а слідом за нею і друга, і третя, і ті вибухи голосно розляглися понад річками, відгукнувшись луною в зелених плавнях. «Військо йде, товариство повертається», – загуло по куренях, і всі, що були в Січі, посунули на окопи. Побіг до окопів Василь, він випередив усіх і метеликом вихопився на башту. «Боже, як хороше!» – скрикнув хлопець і занімів на місці. Зелений степ, що безкраїм килимом слався поза окопами, був укритий військом. На обрії тільки мріли червоні жупани та шапки. Далі теквітчасте поле, мов укрите червоним маком, закливалося, зібралося щільніше докупи і наближалося до Січі. То було комонне запорозьке військо. Попереду усіх на білому огорі красувався козак велетенської постаті. Придивившись до його, Василь догадався, що то був сам кошовий Калнишевський, бо в його руці була блискуча булава, викована з чистого срібла, а позад його 2 козаків високо держали бунчук та білу військову корогу. Кошовий наближався вже до січової брами, запорозькі ж комонні полки простяглись у поперек степу і, коливаючись, посувалися до Січі, немов кривава річка до моря. За комонними полками з-під обрів виринали піші запорозькі полки, а ще далі, ховаючись в куряві, сунулися гармати. Січові окопи й башти,
тепер рясно були вкриті козаками, бо з коренів повилазили не тільки старі, а навіть і хворі, поранені, хто тільки мав силу ходити. Всі радо вітали Кошового і славне запорозьке товариство, високо підкидаючи вгору свої шапки. Не встигло ще витягтися на січовий майдан комонне військо, а вже по окопах знову почали стріляти з гармат. «Байдаки вертаються з товариством», – загомоніли козаки. Щоб краще побачити, як підпливає запорозьке військо річкою, Василь прожогом побіг до церкви, мов кіт подрався на дзвіницю. Він поспішався недаремно. Те, що він побачив з дзвіниці, не забути йому за все життя. Довга, покручена, блакитна пелена річки Підпільної була рясно вкрита білими вітрилами байдаків та червоними жупанами запорожців, що так щільно обсіли свої чайки. Здалеку здавалося, що там наближалося до Січі зграє великих білокрилих та красногрудих лебедів. Довга блискуча річка, оточена зеленими вербами плавнів та оздоблена тими білими вітрилами, а до того ще й помережена червоними козацькими жупанами, була напрочуд хороша і брала в себе хлопцеві очі. Коли Василь виліз аж під дзвони, передні байдаки завертали вже у кіш, а задні ще тільки виглядали вітрилами за коліна річки. Так багато було тих байдаків. «Ще б то не звоювати запорожцям турків», – думав хлопець. «Та з такою силою війська, мабуть, можна весь світ звоювати». Василь довго не мав сили відвести очей від чарівного видовища. «Гарно і конем по степах козакувати», – сказав він далі сам до себе. «А проте, здається, воювати з байдаками та ще, щоб поїхати в Чорне море, так ще миліше». У цю мить біля самого хлопцевого вуха бевкнув великий дзвін. То січовий панотець. «Куди це ти так простягся, Василю?» Почув він біля себе поклик, і дуже рука спинила його за плече. Запалений вітрами та сонцем і вкритий курєвою, Гнат поцілував меншого брата і дивився на його веселими очима. «Бач, який ти вже виріс!» «А ти неначе справді козак!» – скрикнув Василь, заздро поглядаючи на братів Чингал. «Як же ти там воював? Чи багато земляків вирятував з неволі? А де Петро та Димко?» Проте з розпитуванням довелося цікавому хлопцеві пождати, бо саме до них наблизився старший брат Петро і взяв Василя в свої міцні обійми. Тільки ввечері, коли всі четверо братів сиділи біля куреня, Василь почув оповідання старших братів про їхні походи, бо вони ходили нарізно і тепер розповідали один одному свої військові пригоди. Після повороту запорозького війська з війни січове життя пішло своєю чергою. Отсвяткувавши, відгулявши деякий час у рідному гнізді, запорожці взялися до своєї улюбленої праці – рибальства та полювання. Великими ватагами попливли вони на дубах у Великий Луг, що простягся понад Дніпром від Січі аж до острова Хортиці, і розпорошилися там по річках, озерах та зелених диких пущах плавні, хто з сітями та всяким знаряддям ловити рибу, а хто з рушницею полювати на дорогого звіра та птаство. Привітка. Великим Лугом звався Низький острів, оточений річками Дніпром, Кушугумом та Кінською. А весь він був порізаний протоками, озерами та вкритий лісом. Ще й зараз у Великому Лузі дуже багато риби і дичини. Там, у Великому Лузі, запорожці пробули аж до того часу, поки зимою пішла по річках крига. Тоді до Січі знову зібралося все товариство, і по коренях знову стало весело та гучно. Найвеселіше ж було на Різдво та Новий рік, бо тоді щодня по коренях грали музики, і козацтво гуляло і танцювало. Наприкінці місяця лютого, як тільки на Підпільній поламало кригу,
запорожці знову поїхали дубами по плавнях. А після Великодня, як тільки добре зазеленіла по степах травиця, багато січового товариства пороз'їздилося кіньми, хто до Бугу на рибальство, хто в дике поле на полювання, а хто ж у Ногайські степи на кальміус та берду по всяку здобич. На Січі ж знову лишилося на літо не більше, як половина товариства. Василь заздрим оком поглядав на всіх тих запорожців, що сідали на дуби та на коней. Він третій рік біля січових кабиць, і ця праця йому дуже набридла. Брат Гнат, як і всі козаки, мав його за малого і не дуже то з ним товаришував. Так що і тепер Василь тільки тоді й розважився, коли траплялося поїхати старим очеретом в плавню, або, як кухарі, пускали його вибігти за січову браму на степ, де щодня після снідання в запорожців відбувався герць. На тім герці справді було чого подивитися, бо тут козаки навчалися битися на шаблях, колоти ворогів списами, стріляти з рушниць, сидячи на коні, перестрибати рівчаки та баркани і вробляти конем ще багато всяких витівок. Так запорожці набували хисту собі й своїм коням. Василів брат Гнат теж мало не щодня гарцював за січовими окопами разом з іншими молодиками на велику заздрість Василеві. Той герць так захопив Василя, що однієї ночі він утік з Січі, знайшов в степу військовий косяк і, скочивши охляб на одного коня, почав ганяти його, виробляючи тим часом на його спині всі ті штуки, які бачив на герці. Він ставав на неосідленого коня ногами, лягав на нього черевом, лазив коневі навкруги шиї, держачись, мов, реп'ях за його гриву. Добрий кінь довго слухався хлопця, але врешті ці іграшки йому обридли, і він скинув хлопця на землю. Василь забився так, що деякий час мусів навіть одлежуватися на траві, слухаючи чмелів. Але врешті підвівся на ноги і почвалав до Січі. Заспокоюючи себе на тому, що кінь був неосідлений і незанузданий, і що тільки через те і сталася така пригода. Одного ранку, на початку літа 1775 року, Василь прокинувся з незвичайного гомону в курені. Козаки похапцем одягалися і виходили на майдан. Спросоння Василь не розібрав, про що в запорожців була розмова, і тільки скрізь чути було вигуки. «Москалі за брамою, гармати жерлами на Січ!» Зрозумівши, що скоїлося щось непевне, Василь скочив з лави і, підтягши в штанцях очкура, прожогом побіг слідом за козаками. Весь майдан кишів уже запорожцями, мов мурашник. Усі бігли на окопи, побіг туди і Василь. Зразу, коли хлопець виліз на стіну, йому здалося, що в степу випав великий сніг, але добре роздивившись, він побачив, що степ був білий від наметів великого війська. Ті намети стояли довгими щільними лавами, обгортаючи січу півколом і простягаючись аж геть нагору. Попереду того білого поля чорніли своїми роззявленими жерлами гармати. А що ближче до Січі, мов сарана, вкрило степ московське військо, піше й комонне, виблискуючи на промінні ранкового сонця залізними багнетами та списами. Василь ніколи не гадав, що можна було зібрати докупи так багато війська. Того війська було вдесятеро більше, ніж запорожців, навіть під той час, коли вони торік верталися з турецького походу. Що робилося далі, Василь не розумів. Він бачив тільки, що якісь генерали в блискучих убраннях приходили з московського стану на Січ. А після того Кошовий пішов з Січі до білих наметів, і як тільки він зник з очей козаків, московське військо враз підсунулося під самі січові окопи, увійшло в шамбаш і доступилося навіть до ковша, де стояли запорозькі байдаки. «Зрада, зрада!» – почали гукати запорозці і побігли з окопів по куренях. В Січі збилася страшенна метушня. Козаки озброювалися і знову вибігали на окопи. На майдані ж був такий галас,
від гомону й лайки, що розібрати нічого не можна було. Скоро Кошовий повернувся до Січі і щось промовляв до козаків, але галас на Майдані ще збільшився, і нарешті там щинилася бійка. Два натовпи козаків наступали один на одного, а тим часом третій притяг на плечах велику колоду і почав вибивати нею ковану браму пушкарні. А Василь чув, як гупала колода і брещала залізна брама, бачив, як метушилися біля пушкарні козаки, і щоб краще роздивитися, що там робиться, та здибатися з братами, хлопець побіг на Майдан. Але там його зразу звалили з ніг і трохи не затоптали, так що хлопець ледве врятувався, вибігши мерщій на башту, почав дивитися від тіля. З окопів вчувалися вигуки: «Не віддамо неньки Січі, ляжем трупом!» А біля пушкарні вже брещали шаблі і блищали гострі чингали. Там лилася братня кров запорожців. Через якийсь час гупання колоди увірвалося, і залізна брама пушкарні з стогоном упала на землю. Потишився і брязкіт зброї, і хлопець побачив, що невеликий натовп січової старшини почав тікати до паланки, а переможці козаки почали викочувати з пушкарні гармати та виносити всяку зброю. Галас на Майдані все ж таки не вщухав, і серед загального гомону тепер вчувалися вигуки: «К бійсам зрадників! Андрія Ляха Кошовим! Порохню, порохню! Калневолоцький нехай веде нас! Усі ляжемо за волю таненьку Січ!» Аж ось трохи згодом зразу всі потишилися, і Василь побачив, що серед Майдану стоїть пан отець з Христом і про щось умовляє козаків. А коли він скінчив свою промову, козаки почали розходитися з Майдану по куренях. Тепер Василь без перешкоди добіг до пушкарні і зазирнув туди. Неглибокий льох був повний всякої зброї та кухов з порохом та кулями. Недалеко від пушкарні стояв другий льох – військова скарбниця. Але туди Василеві не довелося зазирнути, бо брама скарбниці була ціла, і біля неї стояв вартовий. Отшукавши нарешті Гната, Василь почав його розпитувати, що воно коїться на Січі. Генерал Текелій прийшов з військом, щоб зруйнувати Січу. Отповів йому Гнат похапцем, кудись поспішаючись. Козаки хотіли оборонятись, та пан отець умовив скоритись. «Нащо ж Січу руйнувати? Нема часу з тобою базікати. Он полковник мій аж оселедець свій з кубе так побивається, ридає там, як мала дитина». Гнат побіг до паланки, а Василь пішов шукати брата Петра. Той сидів на призьбі під куренем, сердито колупаючи в своїй люльці залізною протичкою. Вуси його, як завжди, рівно звисали донизу, зараз неначе настовбурчилися, очі ж відбивали лютим і сумним вогнем. «От так, хлопче, — зустрів Василя старший брат, — не доведеться тобі козакувати. У Гречкосію повернуть нас усіх». Василеві щось давило в грудях, залоскотало в глотці, і рясні сльози побігли з його очей. «Я хочу козакувати! — ледве вимовив він, хлипаючи. Петро почав милувати меншого брата рукою по голові. «І я, братику, хочу козакувати. Та коли б же наша сила була? Краще вмерти мені, ніж стати гречкосієм, та ще й кріпаком. Не плач, малий, що, може, ми втечемо, та таки будемо козакувати». А Василь пішов до кабиць. Він тільки тепер згадав, що досі не снідав, а проте вже була обідня пора. Біля кабиць кухарі тільки почали розкладати багаття, бо зранку було не до того. Василеві дали окраєць хліба, і він, з'ївши його, взявся до своєї роботи. Надійшов вечір. У Січі була зловіща тиша. Козаків по куренях поменшало, проте і на Майдані не було нікого. Пронудившись деякий час, Василь ліг під куренем на призьбі і скоро заснув. Чи довго спав хлопець, того він не знав, а тільки прокинувся він поночі через те, що хтось, складаючи на призьбу зброю,
кинув на нього свого череса. Розплющивши очі, Василь не зразу пригадав, що сталося вдень, і деякий час спокійно дивився на зірки, що з високого неба зазирали йому в очі і милували його своїм холодним промінням. Аж ось із куреня почувся гомін, а біля призьби козаки складали щось у торби й лантухи. «В плавню!» – вловило Василеве вухо голоси козаків. «Калнеболоцький збирає, й лях! Ходімо всі, великий луг, батько, дасть усім пораду! На Дунай помандруємо!» Василь згадав усе і схопився з призьби. «Як, запорожці помандрують на Дунай? А він же як? Ні, я не дамся, щоб мене покинули. Я не буду гречкосієм, я хочу козакувати». Він прожогом побіг до куреня свого брата. Січовий майдан знову кишів, мов мурашник, але тепер усі ходили хутко і гомоніли помалу. Пушкарню і скарбницю було очинено, і з них виносили все, що там переховувалося. А всі запорожці, що траплялися хлопцеві, були навантажені зброєю і усяким добром, і йшли вниз до підпільної. Не заставши брата Петра в курені, Василь оббігав всю Січ, плутаючись поміж козаками, і несподівано здивував брата Гната. Узброєний по-козацькому і навіть з шаблею при боці, Гнат радісний та веселий ішов від паланки до майдану. «Що це ти, Гнате?» – скрикнув Василь, дивуючись на братову шаблю. «Мене полковник Порохня благословив бути козаком і навіть шаблю свою мені подарував. Нехай, каже, хоч не я старий, так моя шабля погуляє ще на волі». «Куди ж ти тепер?» «На Дунай річку, там буде наша січа. А твій полковник хіба не піде на Дунай?» «Ні». «Плаче, а не йде. Старий, каже я, хочу лягти в рідну землю, а не в бусурманську». «А я, Гнате, піду з тобою», – спогорда сказав хлопець. «Я хочу козакувати». Брати проминули церкву і, повернувши стежкою до річки, перестріли братів Петра і Димка. Ті сперечалися. «Я не піду на Дунай», – говорив Димко, – «бо знайшов собі до пари дівчину і хочу одружитись». «Нікчемний бабій», – гримав на нього Петро. «Ганьбу робиш ти всьому нашому роду козацькому, лицарському». «Ну, я один лишуся на Україні», – суперечив Димко. «Будеш шкодіти», – відповів Петро, – «та буде запізно. На себе тоді нарікай, коли будеш кріпаком або москалем». Побачивши менших братів, Петро одійшов від Димка і сказав Гнатові: «Ну, от і добре, що ти взяв Василя, я саме по нього і йшов». Василь почав цілувати брата за те, що бере його з собою. «Ну, годі, годі», – казав козак, – «повертайте лишень обидва назад. Нема чого йти до річки з порожніми руками. Ідіть до пушкарні або до скарбниці та носіть у берег те, що вам старші скажуть». Троє братів пішли на гору. Димко ж лишився сам, почуваючи себе дуже ніяково. Назустріч братам стежкою козаки несли до річки лантухи з борошном та пшоном, тягли великі бурдюки з салом та котили кухви з горілкою. А ще далі вони здивили добру ватагу козаків, рясно обвішану пачками тютюну, а другу навантажену таранею. Дійшовши ж до скарбниці, брати прилучилися до натовпу і почали носити в берег всяке добро. Коли через 2 години троє братів знову зустрілися біля річки, Петро, глянувши на Василя, не вдержався, щоб не засміятись. В пушкарні хлопець себе узброїв і хоч був босий і без чумарки, а проте поначіпляв на себе шаблю, чингал і пістоль. Не вспіли Петро та Гнат подивуватись та порадіти на меншого брата, як згори підсунувся великий натовп запорожців, а попереду того натовпу кілька дужих січовиків несли великі образи. «Скидайте шапки», – сказав Петро до братів. «Це несуть святу січову покрову та святого Миколу, а без святої покрови не може бути січа запорозька, а без помочі святого Миколи не перепливеш моря». Слідом за образами йшло багато сивих дідів, і посеред них Василь пізнав свого названого батька Очерета. «І ви, діду, мандруєте з нами на Дунай», – радісно скрикнув хлопець. «Я, сину, не сили мені з товариством розлучатись.
хоч і в чужій стороні доведеться в труну лягти, так зате ж рідне товариство засипле землею. Всі брати, дивлячись на Очерета, почали й собі набивати ладанки. «Оце добре, дядько Очерета, що ви мандруєте з нами», – звернувся до нього Петро Рогоза. «Догляньте, будь ласка, Василя на байдаці». «А ти що ж, козаче, а я, Ігнат, не поїдемо байдаками. Мене обрано за Осавула до пішого полку. Калнеболоцький поведе степами через дике поле. Усім немає на чому плисти, бо військові байдаки, що стоять в ковші, заарештовано». «Чув про це лихо. Про Василя не турбуйся, догляну. А скільки ж байдаків?» «Зараз небагато, проте наші збирають байдаки, що зараз з товариством по плавнях та лиманах на рибальстві. Та ще зберемо дуби з Чортомлику, з Базовлуку та з Кінської води. Набереться, може, сотню. А все ж таки на все товариство не вистачить». Разом з Очеретом брати дійшли до Підпільної. Там під захистом верб нечутно сновигали по воді невеличкі козацькі човни, перевозячи товариство по 5-6 душ заразом на той бік річки в плавню. Хутко перехопилися човном на той бік Підпільної і наші подорожні. Петро Рогоза, що був на козацькій раді за річкою ще з вечора, повів усіх у гущавину плавні. Більше години вони йшли, нахиляючись під віттям верб, відхиляючи з свого шляху верболози, продираючись крізь Очерета і обминаючи невеликі озера й болота. Василь добре вже втомився, поки нарешті в плавні почувся гомін козаків, і Петро вивів усіх на галявину, оточену рясними і високими вербами. «Ось де наш кіш», – обернувся він до Очерета. А Василь обдивився навколо. Галявина кишіла козаками, мов мурашник, і всі козаки гукали до когось в один бік, а до кого саме не можна було розглядіти. Не вагаючись, Василь, мов кішка, подерся на вербу, і звідтіля побачив, що до козаків промовляє якийсь бравий полковник. «Кого ж, панове товариство, славне військо запорозьке, волите кошовим?» – спитав він наприкінці промови. «Тебе волимо, Андрія Ляха, кошовим!» Почулося навкруги. «Калнеболоцького волимо!» Почали гукати інші козаки. «Калнеболоцького! Молодище Калнеболоцький!» Гукали треті. «Бахмета кошовим! Він старий та певний лицар! К бісам Бахмета! Старий та й грамоти не знає! Який з нього кошовий? Андрія кошовим! Він учений! Він спроможеться вивести військо на Дунай! Зуміє й до султана доступитись! Андрія, Андрія!» Вже одноголосно гукав натовп, і бравого полковника закидали шапками. Новий кошовий вклонився товариству і подякував за честь та пошану. Не гаючись, запорожці почали обирати іншу старшину, себто військового писаря, суддю, скарбника і осавула. Не доспавши цієї ночі, Василь не діждався, поки скінчилася козацька рада, і почав куняти, а далі, злізши з верби, зараз же під деревом простягся і заснув міцним сном, тримаючись однією рукою за свою шаблю, щоб, бронь Боже, хто-небудь ненароком її не взяв. Коли, відпочивши, він прокинувся, сонце було вже височенько. На галявині купами сиділи і лежали козаки, снідаючи тим, що кому Бог послав. У далечині стукотіли сокири, та коли-неколи чути було, як голосно стрікотіли, ламалися і з великим шумом падали на землю підрубані дерева. «Добре, хлопче, спав», – почув Василь біля себе голос Очерета. «Час уже і снідати». «Не поїхали ще?» – злякано схопився Василь на ноги. «Ні. А он, чуєш, рубають дерева та лагодять плоти, бо товариство прибуває сила, а байдаків не вистачить і наполовину. Коли ж попливемо? Тоді як збереться все товариство з Великого Лугу? Мабуть, так, що аж уночі». Василь умився біля недалекого озерця, витерся коміром сорочки, з'їв хліба з салом
і попросив очерета, щоб піти туди, де роблять плоти. Вони пішли протолоченою за всю ніч між лозою очеретами стежкою і через півгодини побачили поміж деревами річку. То була велика протока Сисина, що сполучає Підпільну з Дніпром. Берегом понад річкою вовтузилися напівроздягнені козаки. Дехто з них рубав дерева, інші, взявшись гуртом, тягли ті дерева у берег і спускали на воду. Треті обламували з порубаних дерев віття та різали лозу на скрутні, а останні, зовсім уже голі, бродили в воді, перев'язуючи колоди тим віттям, що їм кидали з берега. Декілька плотів стояли вже біля берега, прив'язані до пнів. Посередині ж річки сновигало багато всяких човнів. Ті човни пособляли перетягати плоти і перевозили на той бік Сисиної тих козаків, що мали йти з Калиноболоцьким суходолом. А Василя дуже зацікавила справа з плотами, і він, доручивши свою зброю очеретові, взявся підтягати гілки лозу і кидати їх на воду. Він працював по щирості і скоро знову схотів їсти. «А чи кухарі ж є в плавні?» – спитав він очерета. «Чи скоро будемо обідати?» «Не буде сьогодні обіду», – відповів дід. «Хоч кухарі і є, проте осавул не дозволив розпалювати багаття, щоб з московського стану не побачили диму та не довідалися про нашу мандрівку. Бери знову хліба, а в мене в торбі знайдеться тараня та огірок». Старий і малий сіли під кущем обідати, і той обід здавався Василеві найсмачнішим за все життя. Надвечір до Сисини почали знову прибувати запорожці з Січі. Побачивши поміж ними свого приятеля, старого діда Лимаря, очерет обізвався до нього. «Що ж це ти, охріме? Казав, лишишся в Січі, а опинився тут?» «Була думка лишитися», – з нудьгою в старих очах відповів охрім. «Та не сила. А що сьогодні в Січі?» Старий січовик сів до гурту і почав оповідати, наче зрадівши, що є з ким поділити своє пекуче горе і полегшити свою душу. «Бо дай мені не казати, а тобі не чути. Сьогодні московський генерал Текелій знову покликав Калнишевського та ще писаря й суддю, та закувавши всіх в кайдани, вирядив під вартою до Москви». «Невже тому правда?» – скрикнув в собі очерет. «Може, то люди брешуть?» «Сам з башти бачив власними очима, бодай вони мені посліпли, як кошовий, від'їжджаючи з московського стану на самарський шлях, на возі, оточеному донцями, обернувся до Січі і перехрестився на святу січову покрову, і коли він хрестився, так на руках в нього і заблищали кайдани». Сльози заступили світ обом старим запорожцям, і хоч довго вони ті гіркі сльози ковтали, намагаючись сховатись з ними від людей, а врешті вони таки покапотіли пекучою росою на їхню одежу. «Ой, тяжка кривда!» – зітхнув очерет. «Слухай, що далі було», – повів знову Лимар. «Прислав Текелі в Січ у своїх полковників з наказом, щоб усі ми курінь по куреню виходили за окопи і складали свою зброю до його ніг, себто, щоб власними руками віддали те, що нам найдорожче в світі, нашу єдину втіху». «Та це вже знущання!» – скрикнув очерет. «Що ж, козаки? Хто виносив, а хто кинувся тікати сюди? Коли я, мов злодій, ховаючись попід кручами, тікав от безчестя з Січі своєї власної хати сюди в пущу, де живуть тільки звірі, у військовій скарбниці вже хазяйнували якісь блискучі невідомі генерали, а донці громили святу покрову і рубали на шматки срібні царські ворота». «Ой, не кажи далі!» – з мукою в голосі скрикнув очерет. «Нащо, Господи, попустив ти мене дожити до цієї нещасливої години?» «Не плач, тату!» – кинувся до очерета Василь, обхопивши його рукою за шию. «Адже Бог з неба бачить, чия правда. Він допоможе нам осісти новою січею на Дунаї.
«Не буде нам, дитина, долі на Дунаї», – обізвався засмучений лимар. «Бо доведеться бусурманові служити та на свою віру бити». До пізньої ночі все пробувало до сесиної товариства з Січі і з великого лугу з рибальства. Вже зовсім уночі до Василя прийшли його брати Петро і Гнат, і, попрощавшись на далеку дорогу, сіли в човен та і поїхали за сесину. Очерету мовляв Василя, щоб той ліг спати, але тут саме новий кошовий почав скликати все в товариство докупи і, підрахувавши всіх, виряджав валками на плоти. Плотів було так багато, що вони стояли вже в кілька рядів і простягалися аж за середину річки. Козаки сходили з берега і, перестрибуючи з одного плота на другий, розташувалися на найдальших плотах, а коли ті ставали повні, вони посунули на середні і нарешті на ті, що були при березі. Василь не схотів лягати спати. Та й де там у Бога той сон, коли тут така цікава справа? Біля всякого плоту було два дуби з козаками, щоб направляти плота на бистру воду. І козаки, що були на дубах, дубовики, всю ніч поралися біля плотів, прив'язуючи до них довгі товсті канати. Поки плоти були повні, почало вже розвиднюватися. А в той час до берега винесли січові образи і малу військову корогу, що Калнишевський дав Ляхові. І зараз же запорожці, побачивши свої святощі, потишилися. Серед тієї урочистої тиші Василь почув голосний поклик кошового. «Моліться, пани брати, святий покрові і святому Миколі, щоб захистили нас в поході і вивели в новий край». Усі козаки, і ті, що були на плотах, і ті, що купчилися біля берега, поскидали шапки і упали навколішки. Почулося голосне моління кількох тисяч людей. Захоплений величністю хвилини, впав навколішки і Василь поруч очерета. І, дивлячись на суворе, але милосердне обличчя святого Миколи, почав класти часті поклони. Моління скінчилося. На дубах, що їх прив'язано до плотів, козаки почали громадити на всі грибки. А ті, що були на плотах, почали відпихатися від берега довгими жердинами. І незграбні плоти один по одному почали помалу відлучатися від берега і попливли сесиною вниз до широкого Дніпра. Після того, як поплив останній плід, до берега скупчилися всі байдаки, що приїздили з рибалками, і усі дуби та човни, які тільки запорожці спромоглися зігнати сюди з усієї околиці. Великих військових байдаків, як виявлялося, було всього десятків зотри. Дубів же, баркасів та дрібних човнів набігла така сила, що від них уся сесина почорніла, і здавалося, що через усю річку можливо перейти, ступаючи з човна на човен. Кошовий почав садовити козаків на човни. Військові ж байдаки і великі дуби козаки навантажували військовим скарбом та харчами. Очеретові, Василеві і старому лимареві припало сісти разом з двома десятками козаків у великого дуба. І вони, відпихнувшись від берега, стали своїм дубом на вільній воді, чекаючи гасла, щоб рушити за водою. Вже сидячи в дубі, Василь побачив, як решту козаків, що не вмістилися на човни, поперевозили байдаками за сесину, і туди ж поїхав і кошовий. А слідом за кошовим до другого берега, де стояла ватага Калнеболоцького, наблизилися і усі човни з козаками. Ступивши на берег, кошовий взяв до рук образ святої покрови і, звертаючись до козаків, що мали йти суходолом, голосно сказав: «В небезпечну дорогу виряджаю я вас, панове товариство, славне військо запорозьке. Візьміть же з собою святу покрову, вона милосердно почує наше благання і захистить нас у дорозі. Ти, Саміло», – додав він, доручаючи образа Калнеболоцькому, своїми руками зняв святу покрову з над царських врат. «Так дай же тобі, Боже, і постановити її над царськими вратами в Новій Січі, на Дунаї, коли там засяє над нашою церквою
золотий хрест. Усі почали побожно хреститися, а Лях, почоломкавшись з Калнеболоцьким, зійшов на чердак байдака, де вже маяла військова корогва, і махнув рукою в бік Дніпра. Враз ударили в прозорі хвилі сисиної кількісот весел, запінилася річка від бризок та водокрутнів, і ціла хмара човнів, вкритих червоними жупанами запорожців, посунулася за водою в далекий, чужий мусурманський край. Коли запорожці рушили від свого рідного гнізда, від своєї неньки січі, блакитне небо на сході було вже червоне від ранкового проміння сонця. Рухлива пелена повно водою річки Сисиної, оточеної зеленою пущею Плавні, скидалася тепер на рожевий килим, розгорнутий серед зеленої ливади. Краєвид був чарівний, мов талановита намальована картина, проте запорожці не любували на красу і величність Божого світу. Всі думки їх линули туди, куди дивилися їхні сумні очі, назад, де лишилася їхня душа, ненька, січ. Усім бажалося побачити ще раз хоч які-небудь ознаки рідного гнізда. І от неначе почуваючи ті бажання, коли човни повернули за ріг Сисиної, вдалечині над вербами, засяяв золотий хрест січової церкви, посилаючи запорожцям останні привітання. По всіх байдаках козаки скидали шапки і хрестилися. Старі сивовусі діди важко зітхали, завзяті козаки дивилися суворо й похмуро. Молодь же січова була зовсім в іншому настрої. Вона була бадьора, весела, радіючи небезпеці далекої подорожі та новим обставинам майбутнього життя. У веселя теж не дуже боліло серце за січчю, бо з нею були сполучені згадки про обридну працю біля січових кабиць. Його давнє бажання їхати з війська в море здійснилося, і уся його істота була захоплена переживанням нових обставин і перебуванням у таємну далечину моря і Дунаю. Поперед байдаками піднімалися з островів великі зграї диких гусей, качок та лебедів. Незграбні дзюваті баби неохоче кидали своє рибальство і, важко піднімаючись з піскуватих берегів, одлітали набік від козацького шляху. А понад байдаками, позад їх, цілими хмарами крутилися і скигли личайки. Василь жагою брав очима чарівну красу Плавні, і вона з усяким коліном річки дарувала йому нові величні краєвиди. Тим часом блискучий золотий хрестик над зеленою пущею Плавні все меншав, сповивався ранковою млою і через півгодини зник з очей козаків. Журно схилилися чубаті голови запорожців, і по човнах стала сумна урочиста тиша. А через невеликий час Василь забачив широку блискучу пелену Дніпра, а на ній плоти з запорожцями, що відпливли раніше. Байдаки й човни хутко наздоганяли плотів і скоро оточили їх з усіх боків. Журливий настрій запорожців скоро минув, бо всім треба було братися до роботи, а частину товариства Кошовий вирядив на Возавлук, щоб прилучити до себе тих козаків, які рибальчили на Возавлуцькому лимані. Інші попливли по затоках та протоках, щоб шукати татарських рибалок та добувати від них дуби, годящі на море. Останні ж почали допомагати плотам плисти хутчіше. Ось вечір і всю ніч байдаки пливли тихо поруч з плотами. І тільки ранком другого дня, коли до війська прилучилося чимало зібраних по дніпрових протоках дубів та байдаків, Лях подав гасло, що байдаки нап'яли вітрила і рушили вільною ходою. «Ну, тепер до вечора станемо в кам'яному базарі», – сказав очеред, побачивши гасло Кошового. «Примітка, тепер Кам'янка на Дніпрі вище Борислава на Херсонщині». «Що ж то за кам'яний базар?» – зацікавився Василь. Очеред розказав Василеві, що тепер в кам'яному базарі була запорозька інгульська паланка, попереду ж там аж двічі була запорозька січа. Весь день запорожці пливли Дніпром поміж островами, вкритими лісом та очеретами, і тільки надвечір звернули у вузеньку річку Кам'янку, що, як і Підпільна,
мила кручі під високою степовою горою. Тут скоро Василь побачив щогли кораблів, а під горою білі будинки, то і був кам'яний базар. Байдаки бігли хутко, і через кілька хвилин Василь розглядів, що побіля кораблів і вздовж берега річки багато козаків купалося в річці, виблискуючи на сонці своїми широкими і дебелими спинами та дужими плечима. На самому березі теж було видно чимало козаків. Вони сиділи купами і, порозкладавши багаття, варили вечерю. Попід горою разом з димом від кабиць розляглися веселі згуки троїстих музик та жвавих пісень. По всьому знать було, що сюди ще не дійшла звістка про атакування Січі. І козацтво жило ще своїм звичним життям. Тільки байдаки пристали до берега, а вже паланочні козаки оточили товаришів щільним натовпом. Василь же, занудившись за 2 дні в байдаці, раптом вискочив на берег і так хутко побіг до кораблів, що очерет ледве догнав його. Кораблі були такі високі, що коли б 3 козаків поставали один одному на плечі, то і тоді б не достали до чердака. По щоглах висіли позмотовані вітрила та поплетені з мотузків драбини. На версі ж щоглів маяли різнокольорові киндяки та прапори. З кораблів по довгих сходнях козаки виносили всякі крама, на кораблях вовтузилися невідомі Василеві смугляві та носаті люди. Василь дуже дивувався з усього, що бачив, а найбільше з хистких мотузяних драбин. «Невже по них лазять?» – спитав він очерета. «А вже ж лазять, як треба паруси напинати або збирати. А що ж то за люди по кораблях такі носаті та чорні?» «Це турки». «Турки?» – здивувався Василь. «Ті самі, що забирали наших батьків в неволю та по галерах мордували. Саме вони й єсть. І не бояться ж вони, що їх запорожці повбивають. Чого їм боятися? Адже зараз війни немає, запорожці ніколи не зачіпали тих бусурманів, що приїздили до них крамарювати. А що ж вони сюди привозять? Багато дечого. Тютюн, інжир, ізюм, кишмиш, ріжки, горіхи. Горіхів у Туреччині по лісах така сила, що восени вони прямо як сміття вкривають землю. І в нас на Дунаї будуть по лісах горіхи, а певно, що будуть. Василь походжав побіля кораблів, оглядаючи їх з усіх боків і розпитуючи очерета про всякі дрібниці. Йому дуже кортіло попроситися до турків на корабель та подратись по драбині на щоглу. І не зробив він цього тільки через те, що біля паланки вдарили в клепало. Очерет обернувся на звуки клепала і збентежився. «Щось сталося», – сказав він Василеві. «Глянь, як усі біжать до паланки». Вони пішли слідом за натовпом козаків на гору, де стояв білий будинок з великим ганком. Ще здалеку Василь побачив, що на тому ганку кошовий ляг бив довбнею в клепало, а якийсь гладкий козак виривав в нього клепало з рук. Далі кошовий щось промовляв до козаків, і нарешті гладкого козака під вартою повели в паланку. «З ким то отаман змагався?» – спитав Василь. «Я не розібрав». Очерет почав пояснювати. «Паланочний полковник, певно, не пойняв віри, що Січу скасовано, і ставав Андрієві на перешкоді в справах походу. Тепер, бачиш, кошовий його арештував, а сам буде вільно господарювати». Коли запорожці розходилися від паланки, з берега потягло смачним духом. Там кухарі варили на все військо вечерю, куліш стараною та галушки з олією. Смачно повечерявши, Василь простягся на теплому від сонця та м'якому як пуховик піску і незабаром заснув. Вечірня зірниця погасла, темно-блакитне небо вкрилося блискучими зірками, з-за плавні виринув місяць, і ніч оповила землю таємною темрявою і покоєм. Стомившись за 2 дні на байдаках, козаки один по одному полягали спати, і ще задовго до перших півнів понад річкою вже не чути було людського гомону. Не спав тільки запорозький кошовий ляг з старшиною. Не до сну було завзятому козакові, коли військо запорозьке доручило йому під тяжку годину свою долю. Він
звелів пригнати степу паланочний косяк і вирядив у бік січі сотню вершників начати. По всіх же паланочних пекарнях загадав пекти на військо хліб. У паланці новий отаман знайшов усього чимало і грошей, і харчів, і зброї, а проте він усе ходив невеселий. Його турбувало те, що на військо не вистачало годящих для моря байдаків. Вже проспівали перші й другі півні, а лях усе ходив замислений понад берегом, заздро поглядаючи на турецькі кораблі, бо на тих кораблях так зручно і безпечно можна б перевести військо, коли б ті кораблі були запорозькі. На другий день Василь прокинувся під той час, коли сонце випливало за кучерявих верб плавні. Очерет давно вже не спав, а запорозці клопоталися побіля байдаків, разом поглядаючи в бік Дніпра, де з-під хвиль виникали плоти з рештою запорозького війська. Скоро назустріч товариству до берега прийшов Кошовий і наказав привести до себе паланочного полковника. Через кілька хвилин до берега під вартою двох козаків наближався старий запорожець. Він був дуже гладкий та чириватий, але, незважаючи на те, пишні сиві вуса, замотаний за вухо оселедець та спокійний погляд очей надавали його постаті поважний вигляд. «Глянь на Дніпро, неймовірний!» – сказав Лях засмученому полковникові. «Чи ти бачив коли, щоб війська запорозьке ходило в походи плотами?» Полковник зблід на виду і скрикнув з розпукою. «Ой, Боже наш, Боже милосердний, краще було б тобі отамане вкинути мене вчора в Дніпро, аніж дати дожити до цієї нещасливої години. Пробач мені те, що я тобі вчора не повірив, та візьми й мене з собою на Дунай, вірним побратимом тобі буду». Почувши таке, паланочні козаки, що знали свого полковника за скупого дуку, почали глузувати. «А блиниш свої кому подаруєш? А зимовники, а коні та вівці, що придбав? Не треба мені ні млинів, ні зимовників, ані худоби», – відповідав старий. «Нічого мені не треба, опріч козацької волі. Нехай зимовник буде захистком забіглим душам, а коней та всю худобу дарую на військо». Такі речі старого полковника дуже всім подобалися. Отаман обняв його, і козаки закидали шапками. Після того скоро повеселішав і Андрій Лях, бо полковник, що став тепер йому щирим порадником, умовив власника одного з кораблів, свого знайомого турка, перевести 1000 козаків до Акерману кораблем за гроші. Після обіду козаки почали вже й перетягати на той корабель увесь свій скарб, щоб полегшити байдаки. Поки Кошовий отак порядкував військо до дальнішого походу, очерет заохотив Василя поклонитися домовині запорозького Кошового Костя Гордієнка. Вони пішли від берега і, проминувши всі будинки, попростували горою понад кручами річища. Височенько на бугрі, вкритім степовою травою і різнокольоровими квітками, біліло чимало кам'яних хрестів. Проминувши кілька з них, очерет спинився біля одного хреста, що його було вроблено у плискуватий камінь, і, знявши шапку, побожно перехрестився. «От тут лежить незабутній наш Кошовий. Пером тобі земля, славний козачі, лиха була твоя доля на сім світі. Дай же, Боже, щоб хоч душа твоя мала спокій». «А чим батько цей Кошовий славився?» – спитав Василь. «Волю козацьку обстоював дуже, і не тільки про Запорожжя дбав, а й про всю Україну піклувався. Я його добре пам'ятаю. Щирий лицар був, завзято рубався з ворогами». Старий козак полинув дубками в минуле і почав оповідати хлопцеві про великі події, що сталися за часів Гордієнка, про бойовище під Переволочною і Полтавою та про руйнування Кодака і Старої Січі, так що тільки надвечір вони повернулися до Коша. 2 дні ще стояли запорожці в кам'яному базарі, на третій же день Кошовий підняв військо до схід сонця і почав поділяти всіх козаків по байдаках, а коли всі годящі байдаки були повні, дійшла черга і до корабля.
Проте і корабель скоро був повний, а в березі ще лишилося ціла тисяча козаків. Тоді Лях доручив ту тисячу Бахметові, щоб той, забравши паланочних та полковникових коней, вів би свою тисячу кого пішки, а кого кіньми, суходолом понад лиманами. Вже сонце стояло височенько, коли Кошовий підняв на своєму байдаці гасло, щоб рушати, і за кілька хвилин увесь широкий Дніпро знову почервонів від козацьких жупанів. Залунали понад розлогими берегами великої річки голосні пісні молодого козацтва, і понесли ті пісні по всіх плавнях, по всіх надбережних ярах та байраках, сумну звістку про те, що покидають Україну найкращі її сини. Вигнані лихою долею, і лишається вона беззаступною повкривдженою сиротою. А Василь уп'явся очима у вільну просторінь Дніпра і зелені береги островів. «Який кругленький острівець, гляньте, діду!» Вдався він до очерета. «О, цей острівець мені добре по знаку», сказав той, одвернувши комір сорочки, показав на грудях великий рубець. «Це я добув от бусурмена на сьому острові. Хіба й тут билися? Ще як!» Після того, як Кошовий Милашевич перевів нас за Лешок до Кам'яного базару, а далі на Підпільну, татарва була дуже на нас люта, і усе помщалося. Та і як було тут не битися, коли на правому боці наша земля, на лівому – бусурменська, а острів ніхто не поділяв? Хто, тату, був в запорожців найпершим Кошовим? Я от досі ні від кого про це не чув. Он чого згадав. Те, синку, дуже давно було. Хто ж їх тепер пригадає? Від кобзарів я чув, що дуже давно колись був завзятий козак Байда. Так він доти бусурманів воював, доти татарські та турецькі землі до самого Дунаю кіньми витолочував та вогнем випалював, аж поки його бусурмани зрадою захопили та в Стамбулі біля високої башти ребром за залізний гак почепили. Так він і загинув? Загинув. Та тільки як загинув? Оглядів він, що султан турецький у вікно свого палацу виглядає, щоб поглузувати з байди, коли він буде корчитись та з лютої муки голосити. Та й попросив, щоб дали йому лука та стрілу. Турки не туди, нащо йому та стріла, та й дали. А він дарма, що висів на гаку, як націлився, так султанові саме межі очі стрілою й влучив. Так тоді вже байду бусурмани добили. А з муки так і не кричав. Не такі хлопці тоді були козаки, щоб голосити або хоч стогнати. Стіпить було зуби, та так і вмре. Дід трохи помовчав, полинувши думками вдалечину, але згодом повів далі. А то був ще кішка Саміло, що палив та руйнував за Чорним морем турецькі городи Синоп, Трапезунд та Скутару, аж поки вскочив бусурманам до рук. Тоді вони прикували його ланцюгом до галери, і він аж 30 років пробув у їхній неволі, поки таки зрятувався і ще на Україні гетьманував. Сагайдачний, теж славний Кошовий і гетьман був. Він Кафу, необориму турецьку фортецю в Криму, зруйнував і силу бідних невольників визволив, а Україну звеселив. Про Сулиму ще співають, що Азов турецький біля Дону зруйнував, так того ляхи зрадою взяли та у Варшаві її замордували. Любо Василеві слухати оповідання старого січовика, аж серце його мліє. Сам би охоче почав зараз битися з бусурбанами за байду, а з ляхами за Сулиму. На Дніпрі тихо-тихо, навіть дрібної хвилі вітерець не наганяє. Ніщо не перешкоджає очеретові оповідати, а Василеві слухати. Дивиться Василь у чисту, як люстро, воду Дніпра, що купає в собі золоте проміння пекучого сонця, та на кучеряві верби, що підступили з обох боків до рідної річки. І вперше туга взяла його за серце.
Думка за думкою, питання за питанням виникали в голові хлопця, а прудкі дніпрові хвилі несли його тим часом все далі від рідного краю. Після обідньої пори очерет показав Василеві наперед. «Он, глянь!» А з правого боку підійшла до Дніпра велика балка. Це тягинка. Тут зараз, он, бачиш, Дніпро пішов надвоє. Цей великий острів, що між двома протоками, Таванню зветься. А на ньому колись була міцна турецька фортеця, Аслан-город. Старі люди оповідають, що тут бусурмани протягали впоперек Дніпра залізні ланцюги, щоб перепиняти та потопляти козацькі байдаки. Запорожці ж було, понарубують верб, зв'яжуть товстий торок та й пустять серед ночі на ланцюги. Ланцюги увірвуться, забрещать. От турки думають, що то пливуть запорозькі байдаки, та й ну палити туди з гармат. Садять та й садять у той торок бомбами, а козаки собі посміхаються. Та пересидівши любенько, поки туркам обридне стріляти, нишком і рушають собі повз Аслан-город у лиман. Надвечір козаки прибули до рогу, де в Дніпро впала річка Інгулець. Тут була запорозька варта Бекет, бо це вже був край запорозьких степів. Далі вже обабіч Дніпра йшли татарські землі. На високому березі Інгульця стояла башта і декілька зимовників. Звалося це запорозьке місто Перевізкою. «На що та башта?» – спитав Василь очерета. «То хвигура, а з неї вартові дивляться на татарську сторону. І коли б наступала татарська орда, то козаки зараз підпалили б оту солому, що лежить на версі хвигури. У степу дим видко милі на дві або й на три, а поночі вогонь ще й далі. На могилах, що стоять по найвищих кряжах, у нас скрізь стоять такі самі хвигури. Як одна займеться, то по інших бекетах вартові запалюють хвигури, і за півгодини всі степи аж до самої Січі знають, що йде татарва. Ну і що ж тоді? А тоді люди, що живуть по зимовниках, тікають з хат і ховаються по скелях та терниках, а з Січі виступає військо, та такого дає татарам чосу, що вони часом і додому не потрапляють. Як тільки байдаки стали в перевісті, Василь раптом побіг до хвигури. Та хвигура складається з чотирьох високих дубових стовпів з помостом на версі. Здолу до того помосту було приставлено драбину, і Василь миттю видрався тією драбиною наверх. З вершка хвигури, як на долоні, видно було в один бік дніпровські гирла, вкриті зеленими плавнями, а в другий – безкраї степи. За плавнями ж на сході сонця жовтіли великі піски і біліло декілька хат. А Василь зацікавився тими хатками і спитав про них вартового, що чатував на хвигурі. «То Олешки», – відповів вартовий. «Ті самі, що біля них військо запорозьке 25 років сиділо кошем. А навкруги піскуваті кочугури, бодай їх і не бачити. Далися вони колись нашому товариству в знаки». Василь розказав вартовим про атакування Січі, мабуть, довго б не зліз з фігури, коли б очерет не покликав його вечеряти. В перевісті запорозці стояли аж 3 дні через те, що ішов західний вітер, і кошовий не хотів виходити в лиман під час супротивного вітру. А зранку першого дня козаки почали рибачити. Сіті, верші, вудки і рагелі, так само, як і зброя, були завжди біля запорожців під той час, коли вони сідали на байдаки. І от тепер запорожці взялися до того знаряддя. А велике диво було Василеві, коли козаки витягали сіті на берег. Золоті коропи, срібні щуки і сірі осетри цілими десятками билися в сітях, намагаючись вирватися на вільну воду. Товстоголові, гладкі соми своєю вагою давили сіті на дно, а велетні білуги, ліктів по 10 завдовжки,
рвали сіті своїми гострими носами. Нелегко було козакам поратися біля таких риб-велетнів. Шість дужих, дебелих козаків ледве здужали підняти одну білугу на плечі. Соми ж були такі важкі, що їх зовсім не піднімали, а витягали на берег канатами. Коли витягли нарешті на берег саму матню сіті, Василь прямо вжахнувся. На березі була ціла скирта риби, щуки, коропи, чабаки, секрети, судаки, окуні, лини, стерляді, карасі, вугрі і інша дрібніша риба. Всі змішалися в одну рухливу купу, а поміж усією тією рибою копошилися ще й раки, що заплутувалися клешнями в сітях. Вся ця скирта риби ворушилася, підкидала сіті, розсипалася в усі боки, поки козаки не повкидали всю здобич у ями з водою, пороблені заздалегідь на березі. Тепер усі запорожці, роздягнені, щоб не псувати одежі, як мати породила, узброїлися ножами і чингалами і почали розчиняти і солити рибу. Сіль була захоплена в січі та знайшлося ще й перевісті. Діжок же хоч і не було, та запорожці вміли обійтися і без них. Вони складали солону рибу прямо в байдаки, закривали ряднами і закладали зверху дошками, щоб не подавити ногами. Разів шість на ті дні закидали запорожці сіті і усяк раз витягали таку саме силу риби, так що нарешті більше вже і не треба було. Всі три дні запорожці обідали і вечеряли найкращу варену і печену рибу. Ікру ж вони пекли окремо, виробляючи з неї коржі, щоб у дорозі не зіпсувалися. На четвертий день вітерець подихнув зі сходу, кошовий подав гасло рушати, і байдаки посунулися знову за водою. А через якийсь час запорожці виїхали в лиман. Широка просторінь його вразила Василя. Зелені плавні лишилися далеко на сході і здавалися тепер тоненькою стяжкою на обрії. Такі ж тоненькі стяжки суходолу були з правої і лівої руки. На очах же прямо була безкрая просторінь води, так що великі козацькі байдаки, що піднімали по півсотні козаків, здавалися на сьому просторі лиману нікчемними трісочками. Надвечір отаманський байдак почав підвертати до південного берега лиману. «Підвертаємо до прогноїв», – сказав очерет Василеві. «Це, сину, теж наша земля. Тут запорозька прогноїнська паланка». Як же запорожці обороняли цю паланку, коли вона звідусіль оточена бусурманськими землями? – спитав Василь. «Запевно, що тут татари вигубляли наших, як хотіли». «То правда твоя. Обороняти цю паланку нам було нелегко, і товариство гинуло тут чимало. Військо їздило сюди байдаками. А коли з татарвою війни не було, так сюди вільно ходили і чумаки з України по сіль, та й зараз ходять. А як тільки було наші де-небудь татарві пошкодять, так бусурмани зараз нашу паланку спалять, залоги повистинають, а чумаків у неволю поберуть. Наші, як прочують про це, зараз на байдаки та сюди. Всі татарські улуси було палють та своїх визволяють. З того найбільше й починалася війна. Скоро байдаки прибули до перегноїв і, заїхавши в тиху затоку, пристали до берега. А Василь, не гаючись, побіг дивитись, як добувають сіль. А добували її дуже легко і просто. Одріжуть козаки частину озера або морської затоки вузенькою гребелькою. Пекуче сонце випарить з того озерця воду, а на дні лишиться цілий шар солі. Тоді ту сіль беруть лопатами, як пісок, та й скидають у високі купи. До таких куп під'їздили чумаки, навантажували сіллю свої мажі, поганяли круторогих волів та цілими валками і йшли степами хто на правобережну Україну, хто на Гетьманщину та Слобідську Україну, а як хто, то ще й далі, аж у московські землі. В одному озерці Василь побачив, що вода червона. Не втерпів він, роздягся та у воду, іде й думає, що по піску,
аж то червона сіль, що скотину годують. Кинувся нарешті плисти, аж не поринає, так і лежить на воді, мов колода, через те, що вода дуже сита від солі. Довго Василь побіля озер бавився та дивувався, аж поки смеркло, і треба було поспішати до Коша. Ранком другого дня Кошовий приєднав до себе всю залогу прогноївської паланки з її скарбом та 10 байдаками і рушив до Чорного моря. Недалеко від'їхали запорожці, як з заходу потяг вітер. Байдаки з нап'ятими вітрилами почало підкидати до гори і хилити набік. Щодалі вітер дужчав, і байдаки вже кидало з хвилі на хвилю, мов трісочки. Тільки один корабель, що йшов позаду, не кидало, він коливався повагом. Василеві здавалося, що він гойдався на гойдалці, але те гойдання було незвичне, а сиві верхи хвиль, що, мов, звірі, кидалися на човен і, заливаючи передній чердак байдака, вмивали всіх своєю холодною піною, лякали хлопця. Врешті йому стало моторошно, і він зблід на виду. Досить було козакам те помітити, щоб вони почали жартувати з Василем. «Чи не злякався вже, молодий козаче? Почекай, от море навчить тебе, як Богу, молитись!» Хлопець образився і переміг себе. «Не діжде ніхто, щоб я злякався!» Василь схопив черпак і чимдуж почав вичерпувати ним з байдака воду. Ця праця відвела його увагу від хвиль і заспокоїла. Тільки надвечір вітер почав учухати і не напинав уже так дуже щоглів. Хвилі скоро неначе послабли, не розкидали вже сивої піни і не заливали байдаків. Лиман з похмурого та сірого став знову блакитно-зеленим. Василеві стало веселіше, до того ж на півдні виникли з води дві муровані фортеці з баштами. І очеред звернув на них увагу хлопця. «А от придивляйся тепер, сину», – сказав він, – «бо, може, вдруге й не доведеться побачити. Ото з правої руки на високому березі турецький город Очаків. Багато він нам, запорожцям, шкоди робив, бо саме до нього лимани зійшлися, і як у море йти, то вже його не обминеш. Не один раз ми його башти штурмували, та до самої землі їх руйнували, а місто випалювали, та тільки турки щоразу поновляли свій город та мурували навкруг нього нові стіни та башти, все міцніші та міцніші. Ой, багато тут біля Очакова пролилося крові козацької і на лимані, і на морі, і на суходолі. Оце біля нас зараз острівець Березань, а далі в морі вузький та довгий, немов гадюка, остров Тендра. Це все ті місця, де запорожцям найбільше доводилося битися з бусурманами. Тут точилася козацька кров, коли ходили з Богданом. Тут загинув з усім військом гетьман запорозький Скалозуб. Тут же доскочив був турецької неволі і славний гетьман Саміло Кішка. Ну та дарма. Зате скільки потопили і попалили тут наші славні запорожці турецьких галер, скільки виточили в лимани понавколо Очакова бусурманської крові, та скільки цією протокою привозили козаки на Україну всякого добра і слави. Хропіткову, Сагайдачного, Кішку і Сулиму, я вже тобі говорив, а то ще ходили під Стамбул Бурляй та Хмель. Та хіба тільки ці? Мало не щороку ходили наші сюди та билися, хіба всіх їх, отих славних лицарів, пригадаєш? Он кобзарі більше за мене знають, а й ті говорять, що багато вже славних подій позабувалося. А позабували вони, як звали тих отаманів та гетьманів, що водили козаків в ті славні походи. Муровані башти і стіни Очакова ставали ближче. На одній башті навіть видно було велику турецьку червону корогву з білим місяцем молодиком посередині. По стінах же визначалися чорні гармати. Фортеця, що була по лівому боці протоки, теж блищала і показувала своє рештування. «А що ж то за фортеця?» – показав Василь на східний бік. «А цю вже під час останньої війни московське військо збудувало. Це
Кінбург. Бач, як на ньому гармати чорні пащі пороз'являли. Гляди, коли б ще по байдаках не вшкварили. Поки Василь дивувався на міцні фортеці, отаманський байдак з військовою корогою на чердаці прямував уже серединою протоки. Слідом по ньому 10 лавами сунули байдаки, а позаду всіх, як лебідка за лебедятами, плив корабель. З Очакова і Кінбурга бачили козаків, але ні турки, ні москалі не мали наказу, щоб їх спинити. Та і ніяк було спинити, бо гармати до середини протоки не досягли б. У морі Василя здивувало те, що вода була на вигляд ще синіша, ніж у лимані. А проте крізь неї навіть на великій глибочині було видно, як риби, граючись цілими натовпами, виблискували своєю срібною лускою. Вода була прозорінна, як сльоза. «Гляньте, тату! Звір, звір!» – закричав Василь, побачивши, як невідома чорна примара підскочила над водою, перекрутилася колесом в повітрі і знову пірнула в хвилі. «Он і другий! Гляньте, цілий табун! Перекинуть байдака!» «Дарма!» – засміявся старий козак. «Не перекинуть! То морські свині. Тепер вони бігтимуть з байдаками наввипередки. Ось кинь в воду кілька шматків хліба, так тих свиней ще більше збереться». Василь кинув хліба. І справді морські свині скупчилися позад байдака і, перестрибуючи колесом одна через одну та плескаючи по хвилях своїми дебелими риб'ячими хвостами, билися поміж себе за хліб. Багато ще дивного бачив Василь за ті дні, поки козаки пливли морем, а пливли вони не поспішаючись. Зараз за Очаковим Кошовий підвернув до берега і отаборився на ніч біля Телегульського лиману. А звідсіля він їздив на другий день усе військо їло борщ з яловичиною та ще й заїдало печеним маханом. Бо очаківський паша дуже зрадів, почувши, що запорожці вже не вороги туркам, і подарував на військо 10 телиць та 100 валахів. Примітка. Махан – баранина. З-під Очакова запорожці припливли до турецької фортеці Хаджібею. І там тільки день дожидали Бахмета, а не діждавши, лишили на пересипу Хаджібейського лиману залогу, самі ж попливли до Акермана, бо в ньому пробував найстарший турецький паша. Примітка. Хаджібей, де тепер Одеса? А через кільки день запорожці повернули з моря в лиман річки Дністра і отоборилися біля нього на високому березі. Тут військо мало стояти довгенько, і, зважаючи на те, що Кошовий загадав козакам напинати з парусів намети, копати кабиці, виробляти відра, вагани, діжки і все, що потрібно для житла. Акерманський паша був ще добріший за Очаківського і прислав на військо подарунок від султана 100 волів, 1000 валахів та ще парусів на намети. Справа будування коша пішла в козаків дуже жваво. Посеред коша нап'яли 2 великих намети, один кошовому, а другий під церкву. В лісі застукотіли сокири, і через кілька день в запорожці було вже всяке збіжжя й посуд, а в наметі кошового та в писаря були навіть столи, широкі лави і ослони. Василь теж не гуляв. Він наробив з півсотні гарних ложок, а одно окремо зробив дуже штучно з хрестиком на держаку та й подарував її названому батькові Очеретові. Через 2 тижні до коша прибув своєю ватагою Бахмет, тільки Калинобалоцький з його повком досі не прибув, і Василь, нетерпляче сподіваючись братів, щодня бігав на могилу виглядати їх. Подивимося тепер, як ішли січі на Дунай з
старші брати Василя. Після того, як Кошовий попрощався з полковником Калнеболоцьким і поплив з більшістю запорозького війська Дніпром, Гнат та Петро Рогозяні лишилися разом з своїми товаришами в ущавині Плавні, одрізані від Січі річками Сисиною та Підпільною. Полковникові Самійлові Калнеболоцькому припала нелегка справа. Перейти через усі запорозькі землі, перерізані тепер стороннім військом, так, щоб ніхто не довідався про його похід. Проте він цього походу не страхався, і, одвівши козаків від берега на суху галявину, почав порядкувати військо до далекої дороги. Весь день козаки вирубували дрючки, щоб на них нести всяку вагу, та плели з лози сакви на печений хліб та сало. Що ж до дрібної ваги, як от тютюн, порох та кулі, то все те зразу було поділене на всіх козаків рівно. Багаття сей день запорожці не розкладали, щоб з московського стану не побачили диму, а харчувалися весь день хто чим. Тут же, недалеко річки Сисиної, вони і ночували, а ранком другого дня полковник підняв козаків і рушив у поход. Петро Рогоза, як і Осавул, мусив вести перед війська. Гнат же пішов слідом по ньому. Трава в Плавні була козакам вище голови, осака і очерети стояли стінами, віття гнучких верб зачіпало козаків за шапки і било по плечах, а колюча ожина плутала їм ноги. І йти було дуже важко, а найважче переднім, бо їм доводилося оминати траву, ламати очерети, рвати ногами осоку і ожину, та до того ще й роздивлятися, щоб не потрапити в болото. Поперед козаками, налякані шелестом та гоміном, розбігалися, ховаючись в траві, вовки, вепри, сугаки, лисовини, барсуки, горностаї, а з ближчих озер піднімалися і перелітали на дальші озера та протоки великі зграї лебедів, гусей, лелек, баб та чайок. Коли ж піднімалися злякані качки, то заступались від сонця безліччю своїх крил. Примітка – сугаки, дикі кози, баби, пелікани. За гирготанням озерної птичини не можна було розмовляти. Від скрекоту, цвірінькання, співу горішнього птаства прямо в вуха хлящало. Під дубом удудукував чубатий хорошун одуд, на розлогих хвіттях верб буркотіли ніжні горлиці, а високо по деревах голосно скрикотіли сині червонокрилі ракші та рябі довгохвості сороки. І все те птаство кидало свою веселу роботу і нишкло на кілька хвилин тільки тоді, коли понад деревами шуміли крила шуліки або з-під блакитного неба вчувався клекіт голодного орла. «Невже, Господи, ми навіки покидаємо цей край?» – з нудьгою в серці спитав Гнат. Не діждавши від брата відповіді на своє питання і почувши згодом, як кувала Зозуля, він згадав свої дитячі літа і звернувся до Зозулі. «Зозуле, Зозуленько, чи побачу я ще знову великий луг?» Зозуля обізвалася ще один раз і полетіла в осяєну теплим сонцем до личінь. А весела пташка не розуміла того, що великий луг покидають його давні хазяїни. Не гадала вона про те, що прийдуть сюди нові хазяїни, неситі чужинці, що тим чужинцям не болітиме серце за великим лугом, як його дітям-запорожцям, що повибивають вони птахів та звіра, покалічать залізними гаками рибу, повирубують одвічні дерева, а високі трави витолочать гуртами товару та кіньми і переведуть непорушний до того великий луг, красу Запорожжя, в сипучі піски. Не розуміла Зозуля всього того і полетіла, весело кукуючи, шукаючи собі десь любого подружжя. Козаки йшли один по одному і, посуваючись повагом на захід сонця, простяглися довгою стежкою. А часто на шляху їм траплялися зарічки, затоки. Неглибокі зарічки вони переходили бродом. Коли ж протоки були глибокі, то
Доводилося рубати дерева, перекидати їх по кільки в ряд з одного берега на другий і переходити по них над водою. Траплялося і так, що зарічки були такі широкі, що перекинути дерева з берега на берег було неможливо. Тоді доводилося рубати кілька десятків колод і, спускаючи їх на воду, в'язати одну по одній, аж поки такий живий плавкий міст досягав другого берега. Усе це брало багато часу і сили, і, одійшовши від січі, за весь день не більше, як на милю, козаки надвечір, стомлені вкрай, стали в плавні на ніч. Ранком другого дня запорожці знову пішли на захід сонця і через невеликий час потрапили на такий великий зарічок, що зробити на ньому міст було вже зовсім трудно. «Доведеться в'язати тороки», – звернувся Петро Рогоза до полковника. Калневолоцький був тієї ж думки. Козаки зрубали кільканадцять верб, обрубали їм гілки, стягли на воду і позв'язували лозою по чотири верби до ряду. Далі наклали на ті верби впоперек ще рядок дрючків, і тороки були готові. Всякий такий торок держав 10 козаків, і вони, отпихаючись довгими палями, почали переїздити на другий бік. В першу чергу полковник звелів перевести кухарів з таганами, щоб поки приїдуть усі козаки, вони вспіли виготовити обід. Побачивши, що справа затягнеться надовго, Гнат, щоб не гаяти марно часу, набив рушницю і пішов полювати. Ходити було недалеко, побачивши ступнів за 100 очерет, молодий козак угадав, що за очеретом є озерце, і повернув до нього. Нелегко було продратись крізь рясний очерет, переплутаний колючою ожиною, а все ж таки Гнат ламав його і посувався далі, спускаючись до води. Отхиливши останню стіну очерету, Гнат скам'янів з дива. На озерці майже не знать було води. Вона вся була вкрита качками, гусками, лебедями і іншим озерним птаством. Вся дичина майже не полохалася, і тільки ті качки, що були ближче до берега, побачивши несподіваного гостя, трохи отпливли від нього. Гнатові було соромно стріляти. Коли дичина була так близько, що її можна було брати руками або бити кийком. До того ж його увагу звернули на себе водяні свині, що цілою родиною з дітьми розташувалися на березі. Примітка. Водяні свині – бобри. А ці незграбні, невеликі тварини з не то поросячими, не то качиними носами і широкими, мов лопаточками, хвостами, одягнені в дуже коштовне хутро, чіплялися пазурами своїх коротеньких лапок за коріння верби, обмити водою, вилазили на них з води, перекидалися через голову, бавилися з дітьми і знову падали в воду. Тут же недалеко під корінням верби сиділа видра з видрюком і смакувала молоденькі шпичаки. Примітка. Шпичак – стовбур молодої очеретини, що ще не вип'явся з-під води. Гнат захопився видовиськом спокійного життя звірів і стояв, спустивши свою рушницю додолу. Аж тут з гілки, що була в нього над головою, на водяних свиней камінем упав великий дикий кіт. І, вхопивши зубами маленького бобрика, миттю зник з ним поміж травою. Усе це сталося так несподівано, що Гнат не успів навіть розглядіти кота. Проте, не стямившись, він у запалі все ж таки стрельнув туди, де ще хиталася зворушена звіром трава. Тільки вибухнув постріл, як над озером щинився надзвичайний шум від свистіння крил та крику наляканого птаства. Важкі баби і гуси, піднімаючись з води, летіли так низько, що трохи не звалили Гната на землю. Вони билися одна об одну, зачіпали крилами завіти дерев і плуталися поміж листям, але врешті через хвилину вгорі над озером уже крутилися великі зграї баб, лелек, гусей, лебедів, чайок і куликів, заступаючи своїми крилами світ сонця і наганяючи крилами такий вітер, що здавалося, наче над головою шугає вихор.
Коли птаство піднялося вгору, Гнат побачив на озері острілець, а на ньому кілька сот птичих гнізд. По деяких з тих гнізд лежали крашенки, більшість же була з маленькими пташенятами. Гнатові дуже цікаво було подивитися зблизька на дзюбатих бабенят, і він, не вагаючись, поскидав себе зброю, роздягся і поплив до острова. На острові щинилася метушня. Пташенята, які були більшенькі, позбігали на воду, менші повилазили з гнізд і ховалися поміж травою, а ще менші тулилися одне до одного по гніздах, злякано цвірінькаючи. В повітрі теж був переполох, птиці спускалися нижче і літали над самою головою Гната. Молодий козак плавав добре і за 2 хвилини вже перехопився на острів. Тут гнізда були на всякому кроці, качині, гусячі. Крашанки лежали прямо по ямках, на темному піску. Левиді ж та баби кублилися поміж високою травою. Гнізд лелек тут зовсім не було, бо вони на озері тільки гостювали, добуваючи споживок. Кубляться ж вони здебільшого на деревах та по стріхах хат. Дивуючись на великі жовті дзьоби незграбних бабенят, Гнат нагнувся і хотів узяти одну малу пташку до рук. Але тільки що він простяг до неї руку, як мати пташки хутко підлетіла і вдарила козака своїм міцним дзьобом в голову. Гнатові ж з того удару аж іскри пішли з очей. Коли ж він глянув угору, то побачив над самою головою кілька десятків жовтих дзьобів, що замірялися його бити. Захищаючи однією рукою очі, Гнат почав другою відгонити птиць, але це вже не помагало. Баби не страхалися, кидалися на нього, мов несамовиті, били його крилами, дряпали тіло кігтями і, що найгірше, довбали страшними дзьобами. За хвилину на поміч бабам підлетіли ще лебеді і навіть гуси, і усі додавали своїх дзьобів до баб'ячих. Бачить Гнат, що не переливки, та кинувсь у воду і поплив чим душ до своєї зброї. Але від того йому тільки погіршило, бо голова була зовсім необоронена, і птиці довбали її, як хотіли. Щоб хоч на хвилину зрятуватися диявольських дзьобів, Гнат пірнув під воду, та потреба дихати скоро примусила його виринути, і тоді птиці кинулися на нього ще з більшим завзяттям. Козакові ставало темно в очах. Він почував, що через хвилину стане непритомний і залється водою. В ту мить почув поклик старшого брата: «Поринай знову, дурню!» Не стямившись, Гнат знову пірнув під воду, і тільки що його голова зникла під водою, як пролунав постріл, і птича зграя вихором закрутилася вгору. Петро знав, що Гнат на полюванні, і пішов до нього ще тоді, як почув його постріл, турбуючись, чи не здибав Гнат вепра. Тепер він саме наспів, щоб вирятувати брата, і, стрельнувши з рушниці, розігнав птиць. Гнат ледве мав силу доплисти до берега. Все тіло його, а найбільше руки, шиї та плечі, були подряпані і запеклися синяками. Оселедець на голові його птиці вискублив край, а сама голова козака була зрештою скривавлена. «А що, братіку?» – з посміхом зустрів його на березі Петро. «Навчили тебе, баби, як яйця брати?» У Гната з очей текли сльози, з досади йому хотілося заплакати, голосно, як плачуть малі діти. Але він не допустив себе до такого сорому і, віддихавшись, почав одягатись. «Смійся з мене, якщо тобі кортить», – відповів він згодом братові похмуро. «Тільки, будь ласка, не кажи нікому з товариства про мою пригоду, щоб ще не прозвали мене, бронь Боже, баб'ячим недобитком». Пожалівши брата, Петро вишукав під деревами павутиння, обліпив ним його скривавлену голову, а далі настругав тоненької підшкурки з бузини і обклав нею братову голову зверх павутиння. «Ну, тепер надівай помалу шапку», – сказав він, – «та ходімо обідати». Весь цей день та й другий Гнатові дуже боліла голова, і хоч він нікому не скаржився, але був невеселий. Тільки в обідню пору 4-го дня
Видно було ще декілька хаток. Трохи вище від хат знать було окопи і біля них могила з надгробком. Гнат знав, що в нього на очах руїни старої Запорозької Січі і могила славного кошового сірка. Петро і інші козаки почали гукати, викликаючи з того боку човна, але річка була широка, і їх почули не скоро. Сам Загнибіда не почув би й до віку погукання запорожців. Він прожив на світі більше як 100 років і пам'ятав навіть гетьмана Дорошенка за часів вже кошового сірка, вже козакував. Час сушить навіть могутні дуби, і цей запорожець велетень кепсько вже бачив і був зовсім глухий. Почули запорожців двоє молодиків, що жили з дідом у зимовнику, і через півгодини вони всі разом з дідом приїхали човнами до запорожців. Калнеболоцький почав розмову з дідом про дуби. «Перевозитись нам треба, діду, на той бік. Дайте нам усі, які є у вас, дуби й човни». Загнибіда вже знав про атакування Січі москалями і, гадаючи, що полковник скаржиться на те, почав його заспокоювати. «Покличуть, покличуть знову, вір моєму слову, отамане, що покличуть». «Так не гайтесь, діду, а скоріше давайте дуби», – знову вдався до нього Калнеболоцький. «Перевести 1000 козаків нелегко». «Дуби давайте», – гукнув дідові в саме вухо Петро Рогоза. Дід нарешті розібрав, що від нього хочуть. «Побрали вже дуби, під військо», – відповів він. «Самі каюки лишилися та баркас». «О, як є баркас», – зрадів Петро, – «так все дуже добре. Беріть, що хочете, та кажу вам, не сумуйте, діти, покличуть вас». І нас Костем так само загнали було аж в Олешки до бусурманів. А як побачили, що без запорожців турків не завоюють, так і покликали знову. Дід ще довго бубонів, та Петро трохи несилою посадовив його в човен і, взявши брата та 2 козаків на грибки, поїхав на той бік, щоб пригнати звідтіля баркаса. Старий запорожець не вгавався і, сидячи в човні, «Покличуть, діти мої», – говорив він упевнено і поважно. «Не сумуйте, покличуть. Де ж воно таке чувано, щоб не було запорожців? Сам, козаче, поміркуй. Як це може статись, щоб не було запорожців? Хто ж без нас прийматиме орду, як вона посунеться на Україну? А хто ж Турчину страху завдаватиме та кораблі бусурбанські в Чорному морі потоплятиме? Ай-ай, шкода праці! Не було вояків над запорожців та і не буде. А були запорожці споконвіку та й будуть». Через півгодини Петро з товаришами обрядили баркаса та 10 човнів, і військо почало перевозитись до Старої Січі. Гнатові сьогодні не так уже боліла голова, і поки товариство перевозилося, він пішов на могилу сірка. Наблизившись до неї, молодий козак зрозумів, що нікого з своїх ватажків запорожці не поважали так, як сірка, бо ніде над домовиною козака він не бачив такої високої могили і такого гарного надгробка, як над домовиною цього славного кошового. По могилі, схиливши свої колоски, немов в журбі за минулим, коливалася срібна тирса та пирій, а з-поміж тієї трави визирали блакитні барвінки, червоний мак та сині васильки. Немов надія на краще, що завжди виникає в людському серці, навіть під час темної розпуки. Замислений Гнат зійшов на могилу і глянув понавколо. Краєвид з могили був майже ще чарівніший, ніж з дзвіниці Нової Січі. З півночі підбіг до Старої Січі Чортомлик і розлився широким лиманом. Зі сходу з Зеленої Плавні підбігли Скарбна і Лапинка. На південь простяглася річка Павлюк, а на захід, мало не до самої Нової Січі, мила берег широка підпільна. Перевівши очі на степ, Гнат наглядів у лощині, за версту від могили невеликий косячок коней. «Чи не з військового це косяка отбилися?» – подумав молодий козак, і бажання добути коня обхопило всю його істоту. «Запевно, що з військового, бо
за своїм косяком Загнивіда послав зовсім в інший бік. Гнат знав, що військовий косяк драгуна генерала Текелія зайняли ще в перший день атакування Січі. Але надія на те, що деякі коні з того косяка відбилися, манили його туди, в лощину, де паслися коні, і Гнат сам не щувся, як уже йшов до тієї лощинки. «Піймати коня не диво», – міркував Гнат, – «але як на ньому їхати без недоустка?» Турбуючись про те, зійшов він униз лощини, зрізав кілька тоненьких лозинок і сплів з них недоуздок. Тепер Гнат був уже певний, що коні будуть його, і йшов далі, не ховаючись, а озиваючись до коней голосом. Коні підняли голови і знову почали спокійно пастися. Розумні тварі по вбранню впізнали одного з своїх хазяїнів – запорожців, і не мали на мислі тікати. Усіх коней було вісім. Гнат увійшов всередину косяка і, накинувши недоуздок на одного з найспокійнішого коня, наскочив на нього верх і почав навертати весь косяк до зимовника Загнибіди. Полковник Калнеболоцький дуже зрадів придбанню коней і, похваливши Гната, дозволив йому обрати собі найлюбішого. Молодий козак обрав вороного, баского коня, загноздав його своїм недоустком і зараз же почав гарцювати, щоб дізнатись, чи неполохливий він, чи ходить іноходдю, чи добре перестрибує рівчаки і таке інше. Тим часом Загнибіда та його сусіди привели і подарували Калнеболоцькому по 10 коней з усякого двору, так що запорожців стало зразу 38 коней. Полковника було чимало грошей з військової січової скарбниці, він хотів заплатити за коней, але старі січовики замахали руками. «Воронь Боже, щоб ми взяли гроші, у нас коні не куповані, наплодилися та вигодувалися на землі війська Запорозького. Дали б вам і більше, так молоді ще». Відокремивши 20 коней під вагу, полковник доручив останніх Осавулові, щоб той, викликавши собі товаришів, зробив під'їзд у бік Січі і вистежив, як стоїть військо Текелія. «Чатуй усю ніч, Петре», – говорив полковник, – «заступай військо і застерігай нас про небезпеку, як сам знаєш. Одно тільки тобі наказую, як отаман, щоб ні одного ти не зробив пострілу на москалів, щоб ти нічим нас не виявив. Бо як довідається Текелій, що ми озброєні йдемо в Туреччину, то це дуже пошкодить не тільки нам, а й тому товариству, що лишилося по паланках у Великому Лузі і на Берді і нічого не відає про скасування Січі». Упорядкувавши все до походу і застерігши товариство, що всю ніч ніхто спати не буде, Саміло Калнеболоцький нагадав козакам, що покидаючи рідну землю, треба вклонитися могилі великого козацького ватажка Івана Сірка. Всі запорожці як один пішли за своїм отаманом і, поскидавши шапки, обступили могилу з надгробком тісним колом. «Чи чуєш ти нас, славний козаче, батько наш з того світу?» – голосно промовив Калнеболоцький, впавши навколішки біля надгробку. «Чи почуваєш, що ми, нікчемні нащадки твої, занапастили свою матір Січ, і щоб зрятувати хоч саму волю козацьку, мусимо покинути свій рідний край і святу твою домовину навіки? Прости нас, батьку, і благослови в далеку дорогу». Мовчазна стояла могила домовина, і тільки Тирса, хвилюючись по ній від вітру, покивала козакам своєю бородою, немов одмовляючи, що славний лицар з того світу прощається з дітьми України і благословляє їх. «А колись буде треба запорожців», – важко зітхнувши, промовив Загнибіда і журливо похитав своєю сивою головою. «Не сумуйте, діти, ще вас покличуть». Коли почало смеркати, Петро з Гнатами товаришами виїхав з Старої Січі на Чати. Він розгорнув козаків по степу широкою лавою і, посуваючись в бік Нової Січі, через годину на ледве помітному сяйві обрію неба побачив вершки наметів Текелієвого стану. Упевнившись, що намети російського війська стояли на тому самому місці, де і п'ятий день до того, запорожці по гаслові Осавула
погукуючи, мов сичі, щоб не розгубитися в темряві, почали пересуватися усією лавою на північ. І через годину заступили обидва шляхи. Самарський, що йшов з Нової Січі на Полтаву та Московщину, і Чорний, що простував на Умань та Правобічну Україну. А тим часом полковник, щоб безпечніше проминути биті шляхи, поділив запорожців на 20 валок, і ті валки одна по одній виходили за старі січові окопи, спускалися до Чортомлику і йшли під захистом круч та скель високого берега річки. Хоч військову вагу й було навантажено на 20 коней, а проте декілька десятків лантухів з харчами та декілька кухов з горілкою доводилося козакам нести на дрючках. Простувати понад Чортомликом з такою вагою на плечах було дуже неспособно, бо до річки степу підбігали крутобокі байраки і рівчаки, перепиняючи козакам шлях, а подекуди високі скелі підсувалися до самої води, і щоб обминути їх, доводилося або брести водою, або видиратися нагору. Козаки напружувалися під вагою і важко дихали. Не старий ще, а войлуватий козак Хведір Бриль, що тримав на плечах дрючки з кухвої горілки, навіть не вдержався і почав лаяти свою кухву. «А бодай ти розсипалася, бубонів він, витираючи піт, бодай тобі всі клепки за водою пішли». Годин дві запорожці йшли понад Чортомликом, а далі почали вибиватись нагору, наближаючись до битих шляхів. Тим часом Гнат чатував понад Самарським шляхом, прислухаючись та придивляючись. Іноді він зовсім спиняв коня, щоб той не шелестів травою і не перешкоджав йому прислухатись. Іноді злазив з коня та придивлявся на обрій неба, а далі ще й припадав до землі вухом, чи не почує тупотіння коней. А степ спав. Спав так само, як тиждень до того, коли ще не приходили сюди чужі люди. Так само поміж травою цвірчали цвіркуни і світилися блищаки. Так само ясно сяли на небі зорі. Так само спокійно подихав над землею теплий вітерець. Аж ось чули вухо молодого запорожця, хопило з повітря тупотіння коней. Гнат похопцем зав'язав коневі рота, щоб не й заїжджав, а сам припав до землі. Хоч ніч була й темна, проте обрій неба все ж таки був світліший за землю. І молодий козак розглядів, що від московського стану біжать шляхом дві постаті вершників. Через кілька хвилин вони мусили здибати на шляху якусь з козацьких ватах, повідомили б про те Текелія, і доля всіх запорожців була б дуже сумна. Гнат раптом скочив на коня, вихором побіг шляхом на Самарь, і натрапив саме на передню валку козаків. Назад гукнув він: «Ховайтесь, мерщій, в лощину!» Козаки відійшли набагато назад і припали до землі, пірнувши в траві. Тупотіння коней наближалося, і скоро за 100 кроків можна було розпізнати двох драгунів, що за тупотінням своїх коней та веселою розмовою нічого не чули і не помічали. Перестоявши, поки драгуни зникли, запорожці рушили далі і, проминувши шляхи Самарський та Чорний, попростували дорогу, де зійшлися річки Солона та Базавлук. Біля того рогу були глибокі байраки з лісом та терниками, і усі козаки добре знали, що по тих байраках можна мати гарний захист, а до того ж біля Базавлуку та Солоної чимало старих товаришів сиділи зимовниками і мали чималі косяки коней. Осавул Петро Рогоза потрапив до байраків неначе вдень і, зустрічаючи всі ватаги, показував їм стежку униз. Перед світом до табору зійшлися вже усі запорозькі ватаги, і усе військо, стомлене походом, полягало спати. Тільки вартові, позалазивши на високі дуби, чатували, поглядаючи в бік Січі. Обдивившись на варту, Петро пішов по зимовниках просити, щоб господарі продали коней. А власник найближчого зимовника, заможний запорожець Пилип Бадьора, що за молодих літ позбувся в бойовищах лівої руки, почувши, що козакам треба коней, вони дають за них гроші, похитав тільки головою: «Гай-гай! Щоб ото я взяв з товариства гроші, та ще при такій пригоді? Ні, козаче, не по-запорозькому б звичаю те було. Беріть усіх моїх коней, які вам годящі, вони
в мене не лічені. Вже ж мені на них не козакувати. Беріть усіх, лишіть самих недолітків. Та ви не турбуйтеся, дядьку, повняв Петро. У нас грошей стільки, що ж череси обвисають. Беріть гроші, а мені вони нащо? Стояв на своєму старий вояка. Не в домовину ж з собою брати. Ходімо, сину, до сусідів, порадимо з усіма, та і приженемо зараз сюди весь косяк. Інші господарі так само зреклися взяти гроші, і, зібравши всі косяки, одібрали запорожцям 8 десятків коней, та ще додали до того 3 яловиці та 10 валахів, що було б чим товариству пообідати. Кавнеболоцький так зрадів коням, що дозволив товариству випити 2 кухви горілки, а кухарям загадав варити обід. Сьогодні в запорожці був прямо бенкет, бо за весь тиждень вони не їли такого смачного обіду та ще й з горілкою. Нікому не хотілося рушати сьогодні в поход, і вважаючи на те, що місце, де стояли запорожці, було дуже захисне і безпечне, Кавнеболоцький лишився тут ще на одну ніч. Ранком 2-го дня полковник звелів навантажувати на коней усю, як було, вагу, так що козаки вже нічого не мали нести, опріч своєї зброї. Вага взяла 60 коней, останніх же Петро склав добру ватагу вершників, більше як у 500 коней. Коли вже Кавнеболоцький хотів рушати в поход, бадьора привів чудового баского буланого огиря. «Прийми, полковнику, від мене цього коня. На ньому, хоч і гетьманові, так не соромно сісти». Цей подарунок дуже зворушив душу запорозького ватажка. І коли б в нього виникла думка, що не побачить він уже ніколи старих, щирих запорозьких товаришів, сум обгорнув його душу. Обнімаючи і цілуючи однорукого лицаря, полковник жалем у голосі промовив: і вдалися до нього. «Візьми, пане полковнику, і нас з собою». «Нехай ідуть», – сказав бадьора. «Ідіть, діти, та глядіть. Слухайтеся отамана, шануйте всіх старших та бережіть козацьку славу, як наші батьки й діди берегли її. Тут понадавали старі запорожці молодикам усякої зброї, і ті перевернулись у козаків». Петро з половиною вершників та Гнатом рушив в поход. Вони вислали на всі вітри чати, а самі пішли вперед. Слідом поїхав Кавнеболоцький, а по ньому рушило і усе товариство. Довгою червоною стяжкою простяглися запорожці понад Базовлуком. На розі ж 2 річок лишилися тільки сиві похилі діди, що стежили за ними сумними очима, пригадуючи, як колись у свої молоді літа гарцювали вони по цих степах. Ой, коли б то скинути всякому з плеч хоч по 20 років, не дивилися б вони, сумуючи вслід волі, що назавжди покидала цю країну, а самі б пішли разом з товариством шукати волі та долі на чужині. До обіду йшли запорожці понад Базовлуком, далі ж звернули на річку Кам'янку, що впала в Базовлук. Тут не було запорозьких зимовників, і земля ще не бачила не тільки плуга, але й коси. Сірі скелі, зелені терники та висока до шиї козаків трава вкривала тут береги річки і надбережні лощини. Проте ця, на перший погляд, мертва природа жила і гомоніла. З-під ніг гнатового коня вибігали цілі табуни зайців, куріпки несподіваним шумом сотень своїх крил примушували коня кидатись у бік. На могилках свистіли бабаки й сурки. По теплих від проміннях сонця скелях грілися довгохвості зелені ящірки. Поміж травою ж зловісним сичанням плазували великі змії, виставляючи іноді свої плискуваті голови з лютими очима й огидливим жалом вище трави, щоб наглядіти собі здобич. Коли сонце вже почало хилитися на вечір, Гнат, їдучи верхи по горі над річкою, побачив, що за півгонів попереду понад Тирсою
біжить щось чорне, неначе летить птиця. Поки Гнат придивлявся, один з молодиків, що пристав до запорожців на Базавлуку, випередив його і з вигуками «Полос, полос!» кинувся доганяти те чорне, що, як тепер здавалося, котилося колесом. «Ба, ні, я не дамся, щоб мене випередили», – сказав собі Гнат і чимдуж погнав коня за полозом. «Ти ще подивися на хвіст мого вороного». Хвилини з 10 полос котився колесом, держачи свою гидливу голову вище трави, лишаючи по степу глибоку смугу. Слідом гналися Гнат та молодик з Базавлуку, а ще далі бігло кіньми з десяток козаків з Осавулом. Гнат таки випередив молодика і почав доганяти полоза. Він навіть вже вихопив шаблю, щоб рубати його шию, але розумний кінь, почувши страшного гада, почав хропти і кидатись то в той, то в інший бік. Скориставшись з цього, полоз знову почав набирати ходу, підвертаючи в балку до скель, де ці гади, звичайно, кубляться. Посміхаючись над Гнатом, молодик знову випередив його і, забігши полозові навперейми, теж вихопив шаблю. Тут сталося зовсім несподіване. Не вспів молодик замахнутися шаблею, як полос, підскочивши вгору, перекинувся в повітрі і так ударив молодика своїм дебелим хвостом, що той, мов комаха, полетів з коня і впав геть під горою. Те, що він полетів далеко, було його щастям, бо полос раптом обмотався навколо коня і почав його давити, напружуючись усім своїм гнучким тілом. Сердешний кінь спершу спинався на дибки, жалісно іржав і кидався у всі боки, намагаючись випручитись страшних обіймів гада, але скоро знесилений впав на землю. У цю мить підскочив Гнат і почав рубати полоза по шиї, та тільки шкура на ньому була така дебела, що шабля її навіть не дряпала. Тут підскочив на поміч братові Петро з товаришами, і, скористувавшись тим, що полоз не міг зразу вилізти з-під коня, вони позлазили своїх коней і почали колоти гада чингалами. Гад довго ще змагався і, випручавшись під коня свій хвіст, розкидав їм козаків на всі боки, але врешті він знемігся, і козаки розбили йому голову келепами. Примітка: келеп – така зброя. На довгого держака набивали молот, у якому з одного боку була п'ятка, а з другого – зуб у долоні завдовжки. Келепами запорожці розбивали панцирі своїх ворогів. Визволений кінь не зразу мав силу піднятись на ноги, молодих же й зовсім не підводився, так що його довелося одливати водою. Гнат, дивуючись, розглядав полоза, бо досі він про них тільки чув, а ніколи не бачив, хоч вони й жили в ті часи по всіх запорозьких степах, де траплялися скелі. Гад був у 12 локтів завдовжки, як добре дерево завтовшки. Линовище полоза було дуже дебеле, слизьке і холодне. Примітка: линовище – шкура, яку гади щороку міняють на нову. Здивитись людині з таким страховищем в степу, де не було б куди заховатись, то певна смерть. Ігнат тепер дуже дякував своєму коневі, що він не підскочив до полоза так необережно, як кінь молодика. Два дні йшли запорожці понад Кам'янкою, бавлячись іноді полюванням на коріпок, хохітву та диких качок, яких тут траплялося чимало по плесах річки. Над козаками крутилися чорні круки, а позаду слідкували вовки, сподіваючись собі здобичі, бо й круки, і вовки здавна звикли до того, що де ходило запорозьке військо, там бувало багато трупу після бойовищ. На сей раз вовки помилилися, і щоночі голодні вони обступали козацький табір та, не наважуючись наблизитись до нього, здалеку зорили на козаків з темряви своїми блискучими очима, порушуючи тишу ночі нудним виттям. На третій день запорожці звернули з Кам'янки в балку широку і вибилися нею на рівний, як море, степ, прямуючи до Кривого Рога, біля якого зійшлися річки Інгулець та Саксагань. Тепер знову запорожцям треба було берегтися, бо повз Кривий Ріг під час останньої війни російським військом був прокладений шлях з Кременчука
на Дніпровські гирла та на Кінбург. Виїхавши далеко вперед на Чати, Усаул упевнився, що в Кривому Розі стоїть цілий полк драгунів. Не гаючись, він побіг назад до Калнеболоцького. «Пане полковнику, в Кривому Розі стоїть полк драгунів, а косяк їхній пасеться далеченько від коша. Нема легше, як зайняти той косяк сюди, посадовити на коней усе наше військо і хутко перейти за Буг». «Може, воно і не трудно так зробити, як ти говориш», – відповів Калнеболоцький суворо. «Але ти забув про те, що мандрівка запорожців на Дунай до турків повинна бути таємницею. Так доведеться Кривий Ріг обминати?» «Виходить на те, вести до Орлячого гнізда – добре місце». Перебалакавши з отаманом, Петро Рогоза вернув вершників назад і пішов на північ, спускаючись лощинками до річки Саксагані. Скоро перед очима козаків з'явився на тім боці річки великий захисний кут, оточений з трьох боків височенними скелями, а від Саксагані захищений рясним дубовим гаєм. Цей кут, що звався Орлячим гніздом, хоч і був близько від Кривого Рога, але добре заховався від нього за скелястими колінами річки. Орляче гніздо, так він зветься і до наших часів, хоч дубів у ньому вже обмаль, а частину кута одрізано залізницею, що простяглася з Кривого Рога до П'ятихатки. Спустившись з степу до Саксагані, козаки перейшли її бродом і зникли під віттями дубів у темряві захисного гаю. Через якийсь час запорожці, не розкладаючи багаття, а повечерявши тим, що в кого було, полягали спати. Тільки Гнатові не спалося. Великий косяк драгунських коней, що його він бачив сьогодні згори, не давав йому спокою. «А вони забрали весь наш січовий косяк, 16 тисяч коней», – міркував молодий козак. «Та чому ж то нам не можна захопити хоч кілька десятків їхніх?» Сон зовсім одлетів від його очей. «Піти хоч подивитися, де вони пасуться?» Гнат устав, захопив свій недоуздок і пішов до річки. Над річкою всю ніч не було нічної тиші, бо жаби по плесах саме справляли, мабуть, великий бенкет і щинили такий галас, що їх чути було за півмилі. Тільки що Гнат вийшов з темряви Діброви, як поруч нього опинилася чиясь темна постать. «Куди це ти простягся?» – почулося питання. Гнат пізнав голос брата і, щоб не виявити своїх замірів, відповів: «Та щось не спиться, піду в проходку». «Молодий же ти, щоб мене дурити», – проказав старший брат, – «а не до уздок нащо?» «Та й у тебе в руці неначе обродька», – відповів Гнат, придивляючись до того, що держав брат. «Но годі ховатися ти, Петре Поконий, візьми й мене з собою». Петро не зразу згодився, бо боявся, що Гнат необережністю зіпсує йому справу. Гнат угадав думки брата і образився. «Ти, здається, досі маєш мене за молодика. Забув, що я вже козак». «Козак то ти козак, та тільки ще зелений». «Ну та нехай уже, візьму. Тільки ти гляди, роби тільки те, що я робитиму». Брати пішли попід скелями Саксаганів бік Кривого Рога. Що далі вони йшли, то скелі все нищили, і через півгодини козаки були вже в долині, де вдень паслися коні драгунів. Коні були і зараз тут, бо козаки почули їхнє пирхання. Треба було тільки роздивитися, де були вартові, щоб обміркувати, як досягти своєї мети. А за темрявої ночі нічого не було видно, і тільки видравшись на бугор, Петро побачив далеченько в степу багаття, а біля нього кільки драгунів, що, сидячи колом, раз у раз підкидали руками вгору, наче били щось на землі. «Гуляють в карти», – пошепки сказав Петро братові, зійшовши до нього в берег. «От я їм зараз висвітю фильку». Петро роззувся, підкачав штани і поліз в осоку. Те саме зробив і Гнат. Брати продиралися поміж осокою, ховаючись і від вартових, і від коней, щоб їх до вчасу не налякати. Одійшовши 103 ступнів, вони вийшли тихенько в берег поміж коні і почали відрізняти від косяка чималий табунець. А зробивши це, разом по-гаслові завили весь голос, підроблюючись під вовків. Коні шатнулися
в усі боки. Одлучений табунець побіг понад річкою, од орлячого гнізда більшість же метнулася прямо на вартових і трохи не потолочили їх копитами, так що ті погубили і карти, і, ледве зрятувавшись, побігли в степ переймати коней. Брати спокійнісінько пішли за тими кіньми, що побігли до козацького табору, обізвалися до них голосом, заспокоїли їх і, скочивши на двох коней верхи, погнали косячок півсотні коней до табору. Прокинувшись від тупотіння коней, довідавшись про вчинок свого Савула, Кавнеболоцький дуже гнівався і вимагав від Петра, щоб той зараз же одігнав коней геть від козацького табору. «Ти з божеволів!» – гримав він на Савула. «Драгуни зараз шукатимуть коней і натраплять на наш табір. Чи не хочеш ти, щоб пролилася братня кров після того, як усе товариство в Січі стало на тому, щоб її не проливати?» «Ніякої небезпеки немає», – заспокоював його Рогоза. «Досить нам зразу підняти військо і перейти до гайдамацького байраку, і не те, що драгуна, і сам дідько там нас не знайде, а півсотні коней під час походу стануть нам в великій пригоді». Потроху речі Осавула заспокоїли полковника, і, згодившись на тому, що можливо і коней взяти, і не виявити себе драгунам, він звелів піднімати козаків і рушати до гайдамацького байраку. Гайдамацький байрак, що до нього зараз мали йти запорожці, був за 2 години ходу від Орлячого гнізда. Примітка. Тепер цей байрак здебільшого звуть Дубовою балкою. Увійти в нього можна було тільки з річки Саксагані, бо далі однеї обабіч байраку стояли височенні сторчові скелі. А в самому байраці була така густа дубова пуща, що навіть у південь у байраці не видно було сонця. У скелях байраку було багато печер, і деякі з них були такі великі, що в кожній можна було б сховатись десяткові козаків, а одна печера так широко роззявилася, що в неї запорожці становили коней, і вона так і звалася «стайнею». Примітка тепер ще зветься «Запорозькою стайнею». За часів Коліївщини цей байрак давав гайдамакам дуже захисний притулок, бо в ньому не тільки було безпечно переховуватись, але й зручно було оборонятися від ворогів з невеликою силою. 4 ж криниці з холодною, прозірною, як сльоза, водою давали можливість витримувати в байраці навіть облогу. До цього-то байраку, хоч він і не був козакам на шляху, повів тепер Осавул Рогоза запорозьке товариство. А щоб драгуни не знайшли козаків по слідах, вони пішли берегом річки, по каміннях, вершники ж побрели водою вгору річки, і хоч усі посувалися повгом, а все-таки, поки почало світати, військо все ж втяглося в гайдамацький байрак. Розбуркане серед ночі товариство тепер не хотіло спати і почало біля струмочків оббанювати свої помуляні під час довгого походу ноги холодною водою. Тут у цьому байраці всі козаки почували себе наче в своїй хаті, бо мало не всякому з них траплялося бувати тут не один раз, і по волі, і по неволі. Вони вітали байрака як рідного батька і весело розташувалися попід іллястими дубами. Полковник, посадовивши вартових по дубах, покликав до себе всіх кухарів та пекарів і загадав їм варити обід та пекти хліб, бо печеного хліба лишилося обмаль. Гнат дуже зацікавився бачити, як то пекарі зроблять по бажанню полковника, коли немає печей, і пішов слідом за старим січовим пекарем Драньком. «Як же, діду, ви пектимете хліб, коли немає печі?» Дранько був старий козак, що побував уже на своєму віку з шаблею в руці на Чорному морі, за морем, і в Криму, і в Польщі, і в Волощині. Пекарем же він став не своєї охоти, а через те, що бойовище йому було вибито праве око. Глянувши на Гната своїм осиротілим оком, трохи посміхувато, Дранько відповів: «А ти, козаче, допоможи мені назбирати хмизу, так я тобі покажу, як пекти хліб без печі». Гната хоче взяти.
«Та ще, будь ласка, сину», – додав Дранько, – «зроби деркача з довгим держаком та вимити печеру, а я тим часом зроблю лопату». Гнат кинув біля печери хмиз, зробив деркача і почав вимітати з печери листя, камінці, усяке сміття. Деркач у глибині печери чіплявся за щось непорушне. Та козак не звернув на те уваги, гадаючи, що то камінь, і докінчив свою роботу. Упоравшись, він почав оглядати байрак. Перш за все його здивувало, що скелі по байраку тільки зверху були сірі. По щілинах же і там, де скель повипадало каміння, виявлялося, що мало не всяка скеля мала різний колір. Були скелі руді, жовті, жовто-гарячі і червоні. Примітка: з тих скель дубової балки в кінці 19 віку виробляли добрі різнокольорові фарби. Тут же поруч з тими скелями стояли блискучі скелі, часом сині, як море, а часом руді, як і ржаве залізо. Ці скелі були міцніші від інших, проте від повітря, і вони подекуди кололися і осипалися грудками важкими, як справжнє залізо. То була залізна руда, зараз у горі дубової балки велика рудниця. Більше години Гнат роздивлявся по скелях і побіля криниць, де теж було чимало різнокольорових камінців. Він дивувався на незвичайні скелі байраку, яких ніколи не бачив, але не розумів, у якій пригоді ті скелі можуть стати людям. Утомлений і задуманий, Гнат вернувся до печери, що її причепуряв, і сів на скелю, дожидаючи Дранька. В байраці було захисно і любо. Рясні велетні дуби сплилися вгорі пишним кучерявим віттям так щільно, що зробили над байраком густу зелену стелю, а високі скелі, що товпилися до байраку, неначе підпирали ту стелю з двох боків. Вогке від холоду повітря стояло в байраці нерухомо. Десь близько від Гната заходився голосною піснею соловейко, а вгорі над зеленою стелею під ясним промінням сонця вчувалося щебетання іншого співочого птаства. Сюди на дно глибокого байраку те птаство не залітало, а тільки жваві ластівки, що цілими зграями з веселим гомоном крутилися тут, приліпляючи до скель свої дивовижні гніздечка, звеселяли похмуру тишу гайдамацького байраку. Таємна темрява байраку викликала молодого козака потребу почути голос людини, і непомітно для самого себе він заспівав: «Ой, не шуми, луже, зелений байраче, не плач, не журися, молодий козаче. Ой, не сам я плачу, плачуть карі очі, що нема спокою ані вдень, ні вночі. Сусіди близькі і вороги тяжкі не дають ходити, дівчину любити». Сумний голос пісні оповив Гнатову душу журбою. Він почув себе самотнім, і в голові його встало питання: що ж далі? Невже весь вік до смерті блукати по степах та по пущах плавень? Молодому козакові було любо козакувати, але з серця озивався голос, кажучи, що цього ще не досить. Душі бажалося ще чогось іншого, хотілося хоч на якийсь час відпочити, хотілося поєднатися з кимсь душею, хотілося кохати. На очах молодого козака веселі ластівки так любо парувалися і спільно будували свої кубеличка. Чому ж козак повинен бути самотнім усе життя? Гнат зрозумів, чого йому треба, і з рішучістю в голосі доспівав пісню: «Я ж буду ходити і буду любити, ще й за себе візьму, буду з нею жити». Тільки під віттям дубів змовкли останні згуки журливої пісні, як молодий козак, зляканий, раптом схопився з скелі. З пащі печери вилізла і йшла просто на нього молода, років 14, дівчина. Біла мережена сорочка і так само, як і спідниця, були закаляні в руді від фарби стін печери. Гарненьке кругленьке обличчя було заплакане і вкрите курявою. Блискучі ж
як самоцвіти карі оченята відбивали в собі і страждання, і жах, і надію. «Мара!» – промайнуло в голові Гната, і він навіть поточився назад. «Козаче, любий!» – обізвалася дівчина. «Ти не заріжеш мене, як татари хотіли зарізати? Я вгадала по твоєму співу, що ти добрий!» Тепер Гнат уже бачив, що біля нього дійсно була дівчина, а не Мара. І, узявши її за руку, почав упадливо розпитувати. «Як ти, дівчина, тут опинилася? Як тебе звуть?» «Мене звуть Катрею. Ми тікали з батьком та з ненькою з гарду. Та нас у степу здибили татари, пов'язавши всіх, гнали було до Криму. Примітка. Гард – запорозьке місто і паланка біля річки Бугу. Біля Кривого Рога вони побачили чиєсь військо та приволокли нас сюди, щоб переховати. І ви з батьком наважилися самі тікати через дике поле? Ми не самі були, відповіла дівчина. З нами йшло більше півсотні козаків. Як, здивувався Гнат. І вони далися татарам до рук. Що ж вдієм, коли козакам не було чим оборонятись? Драгуни одібрали в наших усю зброю. Де ж вони всі, козаки й татари? Всі тут, по печерах. Нас татари батагами загнали в печери, щоб потім, коли ви підете звідсіля, гнати далі в Крим. Я зараз покажу печеру, де тато й мати. Я тільки сама вночі вибігла нишком з тієї печери і заховалася окремо. Дівчина взяла Гната за руку і хотіла вести до печери, де були її батько і мати, але враз спинилася і заплакала. Боже ж мій, як почують татари, що їх шукають, вони поріжуть усіх, і тата, і маму. Не плач, Катрусю, почав заспокоювати дівчину Гнат. Вони не сміють тепер нікого різати, бо тоді їм самим не втекти від козацької помсти. Ходім скоріше до полковника, а тоді вже будемо визволяти твоїх батьків. Гнат повів дівчину до Калнеболоцького і переказав йому те, що почув от Катрі. Запорожці зараз почали обдивлятися, вбиратися по всіх печерах, гукаючи по-татарському, що коли татари не вилізуть, то їх будуть викурювати димом. А якщо вийдуть самохідь, то всі будуть живі. Татари, не гаючись, порозв'язували своїх бранців, і ті, славлячи Бога, почали вилазити на світ. Слідом же за ними вилазили й татари, падаючи запорожцям до ніг. Так було і біля тієї печери, до якої Гната і козаків привела Катря. Батько і мати дівчини вийшли на світ, і вона обнімала їх, плачучи з радощів. Гнат стояв осторонь, дивлячись, як Катря милувалася біля батьків, і з журбою похилив голову. Він відчував свою самотність тепер ще дужче, ніж годину до того. Аж ось Катря обернулася до нього і глянула йому в очі вдячним, ласкавим поглядом. Гнат повеселішав, і коли всі заспокоїлися, умовив Катриного батька йти з усіма до каша снідати. Тим часом вартові сповістили, що степом пробігало з десяток драгунів на північ, а через годину вони вернулися знову і, обминувши гайдамацький байрак, попрямували на Кривий Ріг. «Ну, отож і все їхнє розшукування своїх коней», – сміючись сказав Петро Рогоза. «Шкода, що я зайняв такий малий табунець». Після того, як Катря трохи підживилася сніданком, Гнат, щоб побути з дівчиною на самоті, підмовив її іти подивитися, як у тій печері, де вона сиділа, тепер пекли хліб. Дівчина охоче згодилася, і вони пішли поміж дубами до лощини, де була печера. Тепер з печери вибивалося полум'я, а з щілин, що були над нею в скелі, виходив дим. Біля печери на плесковатому камені, скинувши сорочку й чоботи, вовтузився, умішуючи тісто одноокий Дранько. Оглядівши Гната, він зрадів. «А я бідкався, що ти мене зрадив. Давай скоріше ще ж сушняку». Гнат з Катрою почали збирати сухі гілки дубів і носити їх до печери. Самі ж вели розмову про те, як жила Катря в гарді і як ішла степами. «Чим же ви годувалися в дорозі?» – спитав Гнат. «Спочатку їли те, що взяли з собою, а далі, як хліба вже не вистачило, дуже бідували. По степах їли катран, козельці, бабки, гірчак та земляні горіхи. По балках щавель, паслін та полуниці, по байраках груші, кислиці, терен, бузину та ожину.
іноді мед диких бджіл по скелях знаходили. А тільки без хліба дуже тяжко. Я так ще якось терпіла, а от тато прямо так захляли, що вже ледве ноги волочили. Дичини скрізь було багато, та стріляти не було чим. Були б, мабуть, померли всі, коли б не трапився нам тарпан, що його саме тільки зарізали вовки. Так ми вовків одігнали, а самі тарпана спекли та і доїли. Тарпан – дикий кінь. У ті часи диких коней багато водилося по запорозьких степах. Зазнали ми багато лиха в дорозі. Останнім часом надумали робити пастки на бабаків та сільці на коріпок. Так тоді трохи легше стало. Так ти, дівчина, тепер більше за козака досвіду в дикому полі маєш, сказав Гнат, допомагаючи Катрі підняти оберемок хмизу. Де там? Дівчина знову зажурилася. Куди ж тепер ми подінемося? Тато мали думку осісти біля Січі, а як Січ тепер зруйновано, то вже немає нам захисту. Доведеться таки дістатися татарам в неволю. Не журись. Ідіть з нами, на Дунай. У нас там буде нова Січ. Коли б же я була козаком, сказала Катря вже жартовливо, тоді б я побраталася з тобою, та й жили б разом у Січі. Гнатові стало весело і радісно на серці. Можна жити вкупі і не в Січі, а біля Січі, збудувавши собі хатину. Катря хутко побігла своїм оберемком хмизу і кинула його біля печери. «Ну, спасибі», – зустрів Катрю і Гната Дранько. «Сього досить, печера нагріється. Добре, приходьте надвечір, дам вам гарячу паляничку». Тим часом наспів обід. Калнеболоцький вийняв з бесагів образ святої покрови і, приладнавши його під віттям захисного дуба, почав голосно читати святе письмо. Примітка. Бесах – лангушок, оброблений як саква. Запорожці великим натовпом обступили образ і, постававши навколюшки, уважливо слухали, що читав отаман. Усі вони однаково сумували за рідним краєм, однаково непевні були в своєму прийдешньому і однаково щиро молилися. В Айдамацькому байраці запорожці пробули 3 дні. І за цей час усі втікачі з гарду, обміркувавши своє становище, вирішили, що найліпше їм іти разом з військом на турецьку сторону. На 4-ту ніч Осавул зробив під'їзд до Кривого Рога і упевнився, що шлях був вільний і безпечний. А тієї ж ночі, вдосвіта, запорожці понавантажували своїх коней і рушили з байраку до зимовника запорожця Лищука, що стояв біля броду через річку Інгулець. Розпитавши в старого запорожця про те, куди пішли драгуни, Калнеболоцький поспішився іти далі від всього небезпечного місця і, перевівши військо бродом за річку, звернув з шляху, направляючи військо на захід сонця до високої гори. Гнат, як і завжди, їхав у чатах поперед війська, недалеко від брата Петра. Його вороний кінь виніс уже його на високу гору, і з лівої руки в козака, потопаючи в мареві, виникла висока могила. Така висока, що Гнат навіть не втерпів, щоб не спитати брата, як вона зветься. «Це царева могила», – відповів Петро. Розмовляючи про могили, які взагалі мали велике значення в житті запорожців, бо по могилах у ті часи, коли ще не було помітних шляхів, розпізнавали, куди простувати, брати наблизилися до царевої могили. Ігнат, розігнавши коня, вихопився на самий шпиль могили. Перед очима козака встали чарівні степові краєвиди. На північ, де з-під обрію вибігла річка Інгулець, і на південь, куди вона прямувала, було видко її глибоку долину миль на 10 у обидва боки. Посередині цієї долини, біля Кривого Рога, до неї зійшлися річки Саксагань, Бокова і Боковенька. А на сході сонця, геть-геть край неба, видко було Кряжі, що за ними ховався Базавлук і Запорозька Січ. А на захід сонця прослався рівний степ з ледве помітними лощинами. На всі боки по степах, скільки оком глянь, немов живе море, хвилювалася степова трава.
паруючи під промінням сонця. А ген далі, край неба, виникало таємне марево, приваблюючи очі великими озерами блискучої води з зеленими по озерах островами та чарівними городами з мурами і баштами, що як таємні примари, танули від подиху вітра. Трудно було відвести очі від чарівного краєвиду. Ігнат довго стояв на могилі нерухомо. У цей час поруч нього виникла поважна постать Калнеболоцького. Він довго, так само як Ігнат, не зводив очей із степу, але в погляді його не грала молода бадьорість, як у Гната, а відбився непереможний сум і розпука. Таким поглядом, яким дивився Калнеболоцький на степ, дивиться тільки вдова на труп любого їй чоловіка. «Краю мій рідний, улюблений», – почав говорити запорозький полковник, немов не помічаючи Гната. «Степи мої розлоги незабутні. Невже не побачу вас до віку? Щасливий ти, хто лежиш під цією високою могилою. Ти любив наші рідні степи, і твоя душа, що витає тут, над твоєю домовиною, бачить степи, улюблені за життя. Наш же сіромах лиха доля несе на далеку чужину, в землю бусурманську, щоб там покласти нам свої кістки в нерідну землю». Полковник замовк, але Гнат не насмілювався навіть поворушитись, щоб не порушити таємних поривань його душі. Минуло кілька хвилин, а козацький ватажок все пильніше придивлявся до далекого обрію, неначе намагався навіки заховати улюблений степовий краєвид у своєму серці. Нарешті Гнат наважився порушити тишу. «Батьку полковнику, адже гомонять, що і на Дунаї нам добре буде жити». Калнеболоцький глянув на молодого козака поглядом повним теплого жалю. «Ти ще молодий, сину, і жити тобі на світі ще багато. Так знай, що другої України на світі немає. Воюючи з поляками, з волохами, угорцями і турками, я багато бачив земель аж до німецького і середземного. Примітка. Цесарщиною на Україні звали Австро-Угорщину. Знаю я і Дунай весь. Добрі на ньому плавні, гарні озера і лимани, але степу біля нього немає. А людей побіля нього рясно, як біля моря піску. Ніде нам буде там коней випасати, а про таку волю, як отут у нас на Запорожжі, так ми забудемо і згадувати. Так-то, сину мій, докінчив Калнеболоцький, на Дунай мандруй, а Україну на серці май. Полковник повернув коня і хотів з'їздити з могили, але крутобока могила лякала його коня своєю високістю. Він упинався і хріп. Щоб допомогти полковникові, Гнат скочив свого коня, позав'язував обом коням очі і звів їх з могили за уздечки. Осавул з чатівниками був уже далеко, і Гнатові довелося їх доганяти. Гнатів раб вихором побіг степом, розхиляючи на обидва боки високу траву, що була йому по саму шию. Тільки будяки велетні з їхніми гострими колючками, що, мов, дерева випиналися з трави своїми червоними дебелими головами, Гнат обережно обминав, щоб не покалічити тими будяками коня. У південь на одному з кряжів безкрайнього степу Петро наглядів косяк тарпанів. Йому схотілося, щоб товариство поласувало тарпаниною. «Бачиш, Гнате, тарпанів?» – вдався він до брата. «Бачу. Добре було б піймати хоч одного». «Вловиш їх зараз?» – посміхнувся Петро. «Вони бігають, як вітер. От біжи та збери до мене половину задніх чатівників, будемо полювати». Петро почав порядкувати козаків до полювання. Він зволів Гнатові та ще двом козакам віддати своїх коней товаришам і залягти з рушницями разом з ним у траві. Останні козаки розбіглися в ліву і праву руку, і скоро всі зникли з очей. А вони оббігли тарпанів далеко стороною і почали навертати їх на стрільців. Злякані тарпани
всім косяком кинулися саме в той бік, де зовсім непомітно в високій тирсі лежав Петро з товаришами. Скоро Гнат почув неначе гудіння вітру. То наближався косяк диких коней, і скоро земля застогнала від тупотіння кількох сот копит. Ще хвилина, і коні потолочуть стрільців, так що й сліду їх не лишиться. Коли косяк тарпанів наблизився, Петро підвівся на одне коліно, щоб можна було бачити коней, і підвів до плеча рушницю. Те саме зробив Гнат і останні товариші. Козацьке око метке. Вибухнули чотири постріли, і чотири тарпани, підкинувшись на дибки, з жалісним іржанням впали в траву, б'ючись у смертельних корчах. З жахом метнулися останні тарпани від зрадливого місця, де стеряли своїх товаришів, і, розбившись на два косяки, зникли з очей за буграми. Гнат наблизився до вбитих коней. Вони вже сконали і лежали нерухомо. На зріст вони були менші за свійських коней. Масті вони були мишастої, копита мали величенькі і розрепані, в усьому іншому ж були як звичайні коні. Чому їх не ловлять та не привчають до господарства? Вдався Гнат до брата. Не виживають вони в неволі, відповів той. Тільки ти прив'яжи його, так він все поб'є й потрощить копитами навкруги. Себе понівечить, або і відірветься, або знесилений упаде, і не їстиме, аж поки її сконає. Козацтво зраділо здобичі. Тарпанина була далеко смачніша за конину. Запорожці ж з базавлуку не їли м'яса, і через те всі охоче заходилися поратися біля тарпанів. Не минуло й півгодини, як їх оббілували, випестили з них кендюхи, порубали м'ясо на шматки і навантажили на скількох коней. Проте з обідом довелося сьогодні чекати вечора, бо за весь день запорожці не здибали й різки води. Тільки надвечір Савул привернув до вербової балки, де з давніх часів знав декілька джерел. Стомлені з гагою, коні здалеку почули воду і почали іржати, прибавивши ходу. Вершники спустилися в балку і легко зітхнули в холодку під вербами. Проте поїти коней з джерел було неможливо, бо вода вибивалася з-під землі дуже маленькими цівками. Здавалося, що коні мусять загинути від згаги, але Осавул Рогоза вже не вперше ходив диким полем і знав, як зарадити справі. «Лопати сюди давайте», – гукнув він до козаків, що везли вагу. «Копайте криниці». Обережно козаки повикопували на джерелах криниці, і поки підтяглося до балки все військо, води по криницях набігло вже стільки, що можливо було брати її відрами на варево та напувати з них коней. Скоро запорожці розташувалися в балці на ніч і почали збирати паливо та варити обід, чи ще краще сказати вечерю, бо вже сідало сонце. Управившись біля свого коня, Гнат пішов шукати Катрю. А всі неозброєні козаки стояли окремим невеликим табором, і Гнат побачив Катрю із її матір'ю під захистом верби. Наблизившись, він занепокоївся. У дівчини з ноги точилася кров. Проте Катря глянула на Гната весело. «Я сьогодні ще тебе і не бачила. Що ж це в тебе, Катрю? Це ж тобі болить?» «Та воно не дуже болить», – відповіла дівчина. «Це вона бідненька ще давно зіпсувала собі ногу будяками. Воно було і загоїлося, а оце сьогодні весь день йшла, так пораза знову роз'ятрилася». Гнат приніс води, і Катрина мати почала оббанювати дочці поколоті й порепані у кров ноги. Гнатові заболіло серце. Козаки всі в добрих чоботях або сап'янцях, а він ще й верхи на коні сидить. Бідна ж дівчинка нівечить собі босі ноженята. «Ой, шкода ж мені тебе, Катре! Отже, завтра візьму я тебе на свого коня». Катря засоромилася. «Ні за що не сяду до тебе». «Чому не сядеш?» – обізвалася мати. «Дай Бог здоров'я козакові, що пожалів тебе. Як їхатимеш конем, то й ноги загояться». Увечері Гнат почав просити брата, щоб той призначив йому їхати не в передніх чатах, а в задніх, бо йому треба підвести хвору дівчину.
Осавол зразу навіть розсердився і нагримав на брата, що він вигадує такі дурниці. Але коли Гнат повів його і показав ноги дівчини, Петро дозволив йому вести Катрю, хоч суворому козакові те було і не до вподоби. З радощів Гнат майже всю ніч не спав і, вставши вдосвіта, почав свого жупана та щерпака намощувати сідельце для Катрі. Коли козаки почали виступати, Гнат приїхав по Катрю, вона змагалася, соромлячись сідати до козака, але мати силою підвела її до Гнатового коня, а Гнат, нахилившись, сідла, мов пір'їну, підхопив її руками і посадовив поперед себе так, щоб вона, сидячи до нього боком, мала можливість держатись рукою за луку сідла. От вербової балки запорожці ще йшли диким полем 5 день, не побачивши за весь час ні одної оселі і не здививши ні одної живої душі, тільки тарпани, вовки, сугаки, лисовини, зайці, тхори, бабаки та сурки шмигали повз козаків, та ще орли, дрохви, журавлі, хохітва та великі табуни куріпок і перепелиць, сновигаючи в повітрі, були свідками їхньої мандрівки. А всі ці свідки були мовчазні, і тільки дрібненькі жайворонки своїм любим, лагідним співом розважували засмучені душі козаків, нагадуючи їм про рідну Україну. А запорожці посувалися дуже помалу, і найбільше через те, що січовий образ святої Покрови був великий і важкий. Козаки ж мали за гріх навантажити його на коня, а весь час несли його посередині на руках. Гнатові довга подорож була дуже мила, і він тільки й хотів, щоб вона протяглася якнайдовше. Щодня він садовив Катрю біля себе на коня, розповідав їй про своє хлоп'яче життя і про свої походи з полковником Порохньою, і слухав оповідання дівчини про життя в гарді, і про те, який їй жаль за курчатками, що саме вона їх доглядала і вигодувала, а москалі, як прийшли, так зараз половили та й порізали. Як тільки військо ставало табором, Гнат зараз віддавав Катрю матері і клопотався, щоб їм було чого їсти і пити. Врешті дівчина звикла до Гната, мов до рідного брата, і хоча вже й ноги їй позагоювалися, вона все-таки сідала до Гнатового сідла. На 6-й день біля річки Мертві води запорожці здибили ще 6 козаків бугогардовської паланки, що, мов вовки, хопалися поміж скелями і терниками. Від цих утікачів отаман довідався, що в гарді стоять 2 полки драгунів, а в соколах – донців, і що скрізь річкою Богом стоять кордони поміж турецькою і російською державами. Обміркувавши становище разом з старшими козаками, Калневолоцький зважив за найліпше і на цей раз якось москаля в шори вбрати, себто вжити хитрощів, аби перейти за Буг непомітно і не проливши братньої крові. Перестоявши день недалеко від Бугу в захисному байраці, Калнеболоцький повів військо до річки, наближаючись до броду, що звався Овечим. Тим часом, щоб відманути московську залогу від броду, Петро Рогоза, як тільки смеркло, підбіг з 10 товаришами до кордону і, випаливши кілька разів повітря, кинувся тікати від Овечого броду до Чортайського. Кордонний капітан, взявши поночі запорожців за татарів, посадовив усю свою залогу на коней і погнався слідом за Рогозою. Зачувши перші постріли, Калнеболоцький хутко повів усе військо попід скелями Бугу до Овечого броду, і піше військо зараз же почало переходити річку, а вершники, йдучи попереду, і обабіч піших, вишукували для них найбільше мілкі місця. А все робилося, як зарані було умовлено, і не минуло й півгодини, як усе військо і утікачі, що були біля війська, перейшли на турецьку сторону. Петро Рогоза, маючи з своїми товаришами найпрудчіших коней, довго дратував драгунів, то підпускаючи їх ближче до себе, то знову відбігаючи далі, і тільки тоді, коли минуло досить часу, він вибрав місце,
де береги Бугу були не дуже скелюваті, а посередині річки був острів, і, гукнувши товаришам, враз повернув свого коня до Бугу і вскочив в річку. Товариші Петрові вскочили в воду слідом по ньому, і темні хвилі прудкої річки зашипіли білою піною під грудьми добрих коней. Козаки ж, щоб не заважати своїм коням плисти через глибочину, скочили з них у воду і пливли поруч, держачись за їхню гриву. Понад головами козаків просвистіло декілька драгунських куль, але влучати поночі було трудно, і козаки щасливо допливли до острова. Там же, поміж дубами, вони були вже в доброму захисті від драгунських куль і дали коням трохи відпочити. «Прощай, рідний краю!» – обернувся Петро до Запорозького берега. «Прощай, Україно!» – загукали козаки, скидаючи шапки. «Сподівайся нас, бо поки живі, тебе не забудемо!» А через годину Петро з товаришами прилучився до Калнеболоцького і сповістив турецький кордон про те, що запорожці прийшли в їхню землю не з лихими думками. З Пітовечого броду Калнеболоцький пішов з військом понад Бугом аж до Великого лиману, а далі повернув на Телегул до річки Куяльник та Хаджибей, простуючи до Дністровського лиману та города Акермана, біля котрого мав зійтися з головним запорозьким військом, що перепливло туди морем. Так покинули запорожці свої одвічні вільні степи, гадаючи, що тільки там може бути доля, де панує воля. Без волі ж не знайдеш долі навіть у рідній країні. А через місяць біля Дністровського лиману було велике свято. Запорожці, що прибули туди раніше з Кошовим на байдаках, піднявши військову корогу та прапори, бучно з пальбою виходили на зустріч товариству, що під приводом Калнеболоцького наближалося до Каша, перейшовши все дике поле і буджак. Попереду повку Калнеболоцького двоє крем'язних запорожців, знявши шапки, несли образ святої покрови, осторонь, їхали отаман та осавул, а слідом за образом – лава за лавою йшло запорозьке військо. А зблизившись з образом Кошовий, старшина і всі, що йшли назустріч, поскидали шапки і почали підходити цілувати образи, а далі цілувалися з товаришами, вітаючи їх радісними вигуками. «Петре, Петре!» – почулося біля коня, і хтось потяг його за халяву чобота. До Петра радо простяг руки малий Василь. Козак ухопив брата за руку, і той, мов кошеня, видрався до нього на коня. «А де ж Гнат? Чи живий, чи здоровий?» Гнат позаду війська, поміж вершників, одмовив старший брат, цілуючи малого. А Василь зіскочив з братового коня і кулею полетів шукати Гната, а через кілька хвилин Гнат уже підводив його до натовпу неузброєних мандрівників, де була Катря своєю матір'ю і батьком. «Подивись, Василю, яку я собі знайшов в печері названу сестру», – сміявся Гнат, показуючи Катрю. Дівчина веселими очима глянула на Гната і Василя, але той погляд скоро потьмарився, і вона затулила рукавом сорочки, щоб хлопці не побачили, як з її очей збігла сльозина. «Про що ти, Катре?» – упадливо спитав Гнат. «Мабуть, тепер уже доведеться мені з тобою розлучитися», – відповіла дівчина журливо. «Не самуй, Катрусю, якщо й розлучимося ми, то будь певна, що зійдемося знову». А через кілька день Кошовий дістав з Стамбула звістку, що султан радо приймає запорожців, але до весни не може дати їм землі на Дунаї, а дозволяє військові вільно жити і рибальчити по всіх лиманах від Бугу до Дунаю, а всіх козаків, хто викличе з України свою родину, він наділить на буджаку доброю землею під оселі. А час було упорядкувати військо, і одного ранку Кошовий старшиною винесли з намету і розставили по полю 38 прапорів, таких саме кольорів, які були на прапорах запорозьких коренів у Січі на Дніпрі. А викликали на поле всіх запорожців.
«Вставайте, панове товариство!» – гукнув Кошовий. «Всякий до свого прапора! Ідіть усі в ті курені, по яких були на Січі!» Скоро все поле над лиманом вкрилося.